Так, чат, вітаю усіх. Продовжуємо проходження Відьмака. Музичку вимкнули, все, поїхали. Я чесно не пам'ятаю, на чому ми там зупинилися, але наче ми якісь сайт-квести робили і будемо продовжувати їх робити. А по основному сюжету ми шукаємо дітей кривавого барона. Так, квести. Це ні. Ось цей квестик зробимо. Folk don't object to your white malt, Richard. It is as though the heavens sent you. Fuck's on a lot of you. Поїхали. Hey there. Come on. Ось я не туди поїхав. Треба на дорогу повернутись. Not so fast, Roach. Так, секундочку. Не пам'ятаю, я грав з ним чи ні. What? Got anything interesting? Не знаю, хай вони поки що будуть. Так, де зброя у мене ремонт є. О, картки. Картки. Не знаю, треба вони нам чи ні, але ми їх купимо. Farewell. Хай будуть. Так, карти для гвинта. Нічого цікавого. А це карта типу для всіх колод, окей. Що можна насправді
починати збирати собі нільфгардську колоду. Так, поїхали, зіграємо з ним. A game of Gwent. How about it? Що, може взяти ще одну Йохану піхоту замість цього одного? Так, згадуємо, як все грати. Карти, які прибрати. Точно цього приберемо. У мене немає юнітів в облогі, тому ми цього приберемо. Карта облоги приїхала. Ну ладно, нічого страшного. Так. Я Йохану піхоту залишу на раунд наступний. Може програти. Дев'ять, якщо використати мглу, то буде все одно різниця в одиничку. Давайте ми розіграємо цього. Як його розіграти? Не можу його зіграти. Тоді я мглу розіграю, просто щоб виманити з нього додаткову карту. У нього 7 карт, у мене 8. Давайте навіть цього зіграємо. І пропускаємо хід, ми або виграємо, або йому ще треба карту витратити, у нього на наступні раунди мало чого залишиться. Ну, гарно все. У нас велика перевага по картам. Мій суперник спасував. Мій
Останній хід. Ну, поїхали. Ну, я маю перемагати тут ізі. У мене потужні карти, комбінація йоханої піхоти і чисте небо, щоб нівелювати будь-яку його перевагу. Ну, типу, все, у нього карти закінчилися, перемога. Так, і ми за це отримали карту. Карта Некер називається. Що воно, мале, прутке і капосне. Якщо у тебе їх багато, це непогано. Давайте теж додамо карту у колоду. І ось статуелів теж саме. Так, добре. О, там ще торговець є у таверні. Оголошення призначеним мешканцям сіл Низики та Залип'я прибути до табору Нільфгардської групи армії «Центр» для виконання робіт на благо імперії. Списки призначених на кожен день знаходяться у Салтисів. За ухилення від робіт каратимуть батагом. От нам. Ага, я у нього вже був. Давайте ще раз глянемо, може у нього карти є. У нього карти є. Новий лідер. Farewell. Давайте подивимось. О, нова карта. Командирський ріг. Подвоє силу всіх карт певного роду військ можна вжити лише раз у кожному ряді. Можна додати, непогана карта. Теж додамо. Так, 3 карти Нільфгард. Поки карт мало, додаємо усі. Там вже будемо розбиратися. І у мене є новий воєвода. Хай буде. Мені та злива нафіг не треба. Коли далі. Сподіваюсь, тут є поворот наліво. По карті гляну. Так, там є поворот наліво.
Ух ти ж йошки. Don't let him catch his breath. Секундочку, до такого мене не готували. Instead of grabbing your gun, fight. Ще один живий. Та на що ти факел дістав? Так, ладно. Полутаємо. Hey there. Зараз поїдемо далі. Секундочку. Так, є щось на телефон. Так, все, поїхали. О, ти, блядь. Damn, you're ugly. Оце ми так поїздили. Що нам про неї розкажуть? Драконоподібна. Віволга, у мене навіть немає такого елексиру. Чи є? Немає. Мені ці мастила треба зробити, вони 100% стануть у нагоді. Не еліксири, точніше, а ці мастила. Так, а мені що треба буде? Мені треба буде обмазатись червоними мутагенами, як мінімум 2. А там подивимось, напевно, що зелені? Чи ні? Так, трошки їжі. Так, це розвиток треба. О, відкрилась ця штука і ще одне очко не розподілене.
Так, техніку школи кота ще рано брати. Що я ще хотів? Концентрацію. Ну теж на потім. Зараз тоді качнемо це. Так, 6, 8, тобто кожен другий рівень. Пойняв. І ось сюди мені треба червоний буде вставити. Так, а ну зараз вебка вам закриває. Трошки вище підіймемо. А вам цю частину закриваємо. Giddy up. Show me what you got. Ще 3. Ну, це гарно. Слабкий синій мутаген, він мені не треба. Так, що про гарпій пишуть, це теж гібрид. А арт треба, щоб збивати їх. That's it, Roach. Що ти не можеш перестрибнути? Ладно. Пішли пішки, тут небагато лишилось. А, я підібрав? Так. Так, тут дошка оголошень, ще торговець. Давайте дошку почитаємо. Нічого цікавого. Так, купець. Купець. Freshly curdled milk. Eggs straight from the coop. Nary a trace of shit on them. Show me what you sell. Багато алкоголю. Зіграємо у карти. Don't know that I'm gonna buy anything, but I sure wouldn't mind a few rounds of Gwent. Так, командирський ріг ми точно беремо, якщо нам його дасть. Давайте ми зливу віддамо. 3 йоханих піхоти плюсик. І Артана давайте віддамо. О, ріг. Ріг приємно. Давайте йому блогу виставимо в цьому раунді.
можна помістити. Угу. Так, що зробити, що зробити? У мене 8 карт. Побільше карт хочеться з нього виманити. Давайте так і пасанемо на наступне. Він сильну карту змушений був розіграти, це добре. А що, некер залишився? Щось не зрозумів, ну ладно. Так, мій суперник спасував. Тоді ми робимо так. Погано, що у мене немає чистого неба. Якщо він мені передню лінію перекриє, це ГГ буде. Просто знищимо його зараз. А, блядь, ну ладно. Я не відразу зрозумів, як вона працює, її сюди треба класти. Це будемо знати. Так, і нам дали карту ось сюди. Побігли далі. Травичку по дорозі збираємо. Must be the manor the old woman mentioned. Вбити чудово. Never known a monster to set a trap. Someone's here. Problem solved. Traps everywhere. Gotta be careful. Так, сюди зайти можна. One less to worry about. One less to worry about. Замкнено, потрібен ключ. Вийняв. One less to worry about.
not right. Щось тут не так. У тебе відразу ж 2 дроти перед обличчям. Ось що тут не Problem так. solved. A tripwire. Problem solved. One less to worry about. A sort of attic. Gotta get up there somehow. Might be just long enough to reach that upper level. Let's see what's up there. Так, зараз я ще внизу не все подивився. А, він сам поліз, ну ладно. Bravo, Geralt. Avoided all my traps. Letho. Yeah, didn't expect to see you either. You one of them? Who's them? To the Emperor, mercenaries. To themselves, bounty hunters. To me, ordinary sons of bitches. Well, got nothing to fear from me. Took a job from an old woman. Supposed to get rid of the monsters here. Did that already. Count on you remembering that when you collect your pay. Who'd you piss off this time? Emperor just decided to get rid of me. I'm an inconvenient witness after all. I've run into loads of men out to kill me ever since I left Loch and Ween. Now I understand all the traps. Gotten real careful. For good reason. Don't look a bit like lost travelers. They're not. Means Lewis sold me out. Lewis? Old friend, kinda. Did a few jobs together once a while past. Lewis recommended this place to me. So maybe those men down below wound up here by accident. Eat my own boot before I believe that. Gotta get rid of them. Coming? Lead the way. Привіт, Віталіс. We got a plan of attack? Yeah, improvise. Let him catch his breath! Ever fight a witcher? Country! Bastards, country! Так ти клятого коняка. Що, ти не хочеш разочок його вдарити? Все треба робити самому. Goddamn fools. Shoddily armed for assassins. They're just scats. Came to see if Lewis was telling the truth. Rest must be waiting Чил не nearby. стілить фраги просто. And your old pal probably Просто це knows трошки не where. та гра. He was the only one knew I'd be here. Must have told them. Think me and him are due for a little chat. In that case, good luck. Wanna come with? Sight of 2 witches might loosen his tongue quicker. Besides, we haven't seen each other in ages. You could tell me what's new in the world. Підемо з Put it that ним. way. All right, I'd love to come. Stay close to me. Щось мені здається, It's що one of він нам those ще places допоможе. it's hard to find if you don't know where to look. This Lewis, somehow doubt he's one of your best friends. Stick closer, Geralt. Так.
Ну тобі треба почекати, бо ми лут не залишаємо. Так, що тут ще є? You know how it is in this trade. Stick closer, Geralt. Wonder what door this opens. Він відкриває оці двері. Ну, має їх відкривати. Somebody lived here once. Це тільки заради цього, чи що? Dolores. Something here. A chest. Сто флоринів. А флорини ж нам міняти треба, да? Да. Ладно. Так, далі точний удар треба. І ось цю штуку можна взяти. Раз, два. Раз, два. А червоного мутагена нема? Поки що нема. Синій є. Ну, типу, у мене має бути 4 цих і 4 якихось додаткових. Щось типу раз, два. Три, наприклад. І ще щось. Оці дві взагалі не треба. Ну і клен можна. У мене було щось типу 3 червоних, 1 зелена по секторам. Я не знаю, зелена треба мені чи ні. Ну потім будемо розбиратися, поки все одно качаємо червону. Так. Почекаєш, чел, я ще не все дослідив. Де ти заїбав, я ж перемкнув. Дива зерканії. На англійській, поняв. Ця на англійській. Ну немає сенсу так читати. A journal. Little wear and tear. Someone's journal. О, а ця не на англійській.
Спекотні літні дні цього року наступили раніше звичайного. Гумберт став нестерпним. Він сердиться щоразу, як я супроводжую доярок до річки. Каже, що я не повинна брататися зі слугами. Але по-справжньому він шаленіє, коли я спілкуюся з Яном та Фредом. Він стверджує, що шляхетній пані не годиться водитися з чоловіками нижчого стану. Мовляв, це підриває його законну владу над ними. Може, коли ця нестерпна спека почне слабшати, він стане терпімішим. 20-й день Фейна. Нудьга з кожним днем лиш посилюється. Я люблю свого брата та щиро рада, що ми не продали маєток після смерті батьків. Але інколи я задумуюсь, як би це було жити в іншому місці та з іншими людьми. 43-й день Фейна. У нас був гість, син якогось пана з Горсвелена. Полювавши, він опинився на нашій землі та попросився на нічліг. Ох, яка радість, нарешті хоч щось відбувається. 15-й день Ламаса. Настав час визначити це. Я кохаю Родеріка і відчуваю, що він кохає мене теж. Сподіваюсь, Гумберт буде радий. 18-й день Ламаса. Розповіла Гумберту про мене та Родеріка. Він впав у лють, сказав, що Родерік мені не пара. Може, я ще зможу його переконати. 21-й день Ламаса. Гумберт невблаганний, але я не залишу кохання всього свого життя заради нього. Якщо в мене не буде іншого вибору, я втечу з Родеріком. Дуже корисна інформація. Так, Літка, заспокойся. Так. Тут ми були. Наче все, можна їхати. Giddy up. Нова позначка потаємний Slow скарб. now. Whoa. Лето, почекай. Так. Що за меч? Так, а що у мене займає так багато ваги? Ось це, напевно. Харчі не важать нічого. Гроші важать теж нічого. Я ж, до речі, книжки, ну, те, що прочитав, я ж можу продавати, воно ж мені більше не треба, воно у мене там десь записується. Так, інгредієнти теж нічого не важать. Ну, значить, це тупо зброя. Так. Ще щось є. Так, як до тієї позначки дістатися, треба подумати.
Зараз це неможливо. Як це неможливо, якщо можливо? Так, а що, я не можу ніяк його залутати, чи що? Ну ладно. Так, прийшли солдати, чи то наші, чи чужі, не знаю, вже немає значення. Чув, як вони йшли по дорозі, сховався, забив двері цвяхами, можливо, сюди не зайдуть. Цілу ніч вони вбивали і гвалтували, бачив усе через щілини у стіні. Прокусив палець до кісток, щоб не закричати. Не знаю, чи вдалося ще комусь сховатись, мабуть, ні. Як на хвильку відчинив двері, то побачив, як витягають Антосія. Він сховався у полях поруч зі стогом сіна, де він заховав свої речі. Його відлупцювали. Вони почули мене, знають, що я тут. Я не відчинив. Думав, що спалять живцем, прямо як тих, хто сховався у зерносховищі. Потім сіли на коней, поскакали. Зараз тихо. Єдині, кого я чую, це мухи, які злетілися на труби. Спробував вибити двері, відкопати себе. Усе марно. Чув людей, що прийшли грабувати тіла. Не знаю, що саме, все, що залишилося, брудні сорочки та онучі. Покликав на допомогу, не відповіли. А тепер вже єдині, хто прийдуть, це гулі. Так. І там чел біля стогу сіну ховав свої речі десь у полях. Хочеться це знайти. Десь у полі, а де це може бути? Так, там або гулі, або собаки. І ключ від якоїсь скриньки теж треба зрозуміти від якої. А, ні, стоп, я ж її полутав. Ладно. Не хочу цим заморачуватись. Faster. Поїхали. Табір бандитів. Це теж цікаво. Так, це тільки знищити, окей. Щось, до речі, дивно, що табір бандитів без бандитів. Лето, напевно, заїбався вже зупинятись через мене. Come on now. Тих. Це теж 100% щось цікаве. Slaughter the freak!
Так, добренько. Їхали далі. А де лето дівся? Так, на який берег мені треба? На цей чи на той? На цей. Move it! Я біля будинку того не туди звернув. Lost him. Так, щось я не дуже зрозумів. Faster. Ладно, зараз це зроблю, а потім розберуся, що не так. Привіт, ракохолік. Screech, creak, fiddle, string, me, ghostly still on a well. Head's hot as a half. And she's singing. Slower. Так, чатик. Зараз зробимо невеличку перерву, я схожу собі візьму попити. Щось я не подумав, води не взяв. What's that? I'd be afeard of poisoning myself. Let it go. 'Tis the hunger. Makes me head spin. You chew 'em. I'll swallow 'em whole. Повернувся. Так, що, здати квест? You've returned. What's become of my home?
It's safe now. I thank you. This means so much. And perchance did you find my chest? With my treasures? Yeah, pretty generous as rewards go. You've earned every last bit. Time I was on my way. Gods guide you. Так. Досвіду щось дуже мало дають. Це у мене ще фігня на досвід стоїть. Так, побільшення завдання. А де квест? А де квест цього? Який з літа? Чи що, провалено у мене тільки один квест? Я щось... він типу виконався сам по собі. Ну ладно, зрозуміло. Тоді... А ти курва. Це недалеко було, треба повернутись доробити. What happened to your heart? Went to the forest for brushwood yesterday. Щоб воно на мапі насправді якось позначало або показувало, що ти десь поруч з квестом, було і б ідеально. Так, когось врятували по дорозі. Help! By the gods, save me! They'd have eaten me alive for certain. Corpses must have drawn him. Thank you for not leaving me there. Seems luck's with me at times after all. Luck? Guess things could be worse. You get infected recently? That why you haul corpses? What? No, it's my job. Well paid too. Thing is, you're not a witcher or a mage, so you're not immune. I'm no foul mutant, thank the gods. But no worries, nay. It's just, well, no illness ever holds me. Gonna need a new cart. Gotta burn this one, soon. Can't I just bury the stiff somewhere near? Cart's still fit for fixing. Anyone learns you carried plague victims in it, no one will ever hire you again. Why would they need to learn? I won't tell if you don't. And you'll spread the pox for miles around. Oh, needs must, I suppose. Got anything to start a fire with? Well, well, lit up like a bale of straw. Am I ever lucky I ran into ye? Thanks for your help and wise counsel. Here's some more. Go home, burn those clothes, and scrub yourself thoroughly. Yo, sure, but I tell you true, no blight could touch me.
Sure hope so. Farewell. Fucking hell, that stinks. Ну, трошечки отримали доступу. Поїхали далі. Там все добре, коняка. Давай, вперед. Mate's just about ready. Not your golder. We've got us a feast. Pisser, ain't it? Здається, хтось The хоче... bandits gone and took me, you golder. Help. Dig it. Quite the banquet. Where'd you get all the meat? Found porkers wambling all about, so we roasted one of them. What a bite. Plenty to go round. Gladly. Hyas, cut the gentleman a slice of piglet. No, I won't stand for it. They done roasted your golder, the wazzocks. Him again. You want another bannikin? What's this about? They slaughtered your golder. Cooked her up. Wazzocks. Same old song, nothing doing. Gotta wallop him. Caius, Jacob, grab him! Nay, shan't be. Help! А, не бандити. He hasn't harmed you. Leave him alone. We go all chummy like, offer you roast hog, and you do this. Я зараз її сам з'їм цілком. Clobber him, lads. А вас просто вб'ю. Все дуже просто. Ти нічого не переплутав. You hurt? Nay, but you golder. Oh, zounds. They done cooked her. You must have really loved that pig. Who are you? I'm Geralt of Rivia. Hey, I'm Yontek of these parts. Live in this village alone? Hey, they's home. Flab and Hagel and Bebon. Only Klaus and Igor are gone missing. Who are Klaus and Igor? Igor's the fool that eat grass. Klaus, he's the elder man. Every man knows Klaus. But where's they now? I dunno. Took by the piggy magic, must be. The pigs are magic? They sure is. Щось я See цікаве yourself. знайшов. Fine. I'll take a look at the pigs. Good. А, тут, коротше, типу, це була людина. Ось в чому прикол, чого він так переживав. Це багато пояснює. Так, тихенько. Давайте це зробимо. Ordinary pig by the looks of it, but my medallion's going wild. Yontek's right, they're enchanted. Правильно, свиням ж воно не треба. Yontek? Aye. The pigs. They do seem to be magic. Aye. Cause of the sorcery. It done turned them all that way.
So those pigs, they used to be humans? Aye. What did you think? Help them, turn them back. What changed the people into pigs? 'Twere magic. I done gave Igor the key, he gathered them all, off they went. What key is this? Listen, here. Opens the hog hut, that does. Where'd you get the key? I found it. Showed it to Igor, right? And he told all the folks to go. Then they was Ну, changed. якийсь дивний чувак. Need to take a closer look at the, hog hut. Where is it? Why, it's that away past the hill. You walk, and then you're there. Got it? I'll find it. Так, будинок свині. Пам-пам-пам. Спочатку це, потім будинок свині. Run, Roach. That stench. Заспокойся. Гулі, доведеться битись. Ух ти, а це що? Точніше так, не що це, а де я його знайшов. Один. Так, готовенько. Поїсти треба. Так, це не те. Там було щось про стіг сіна, значить воно тут має бути.
Так, а ось це вже цікаво. Нарешті нормальні обладунки. Сила знака Ігні, сила знака Арт. Мені, в принципі, без різниці, напевно. Що ще світиться зірочкою? Його так багато, що я не бачу. Так, добренько, все ми зробили. Далі, побічні золото дурнів. А, ні, не золото дурнів. Чи золото дурнів? Знайдіть будинок свині, так, золото дурнів. О, ти воїн. Так, Стоп, будинок свині, це печера? Взагалі ж це не підозрювано ні крапелі. Telling you, we should scurry. You're talking rubbish. Hand me something heavy. Who's that? He's found us out. Get him! Together, lads! Kill him! Блядь, серйозно? Та які кулаки, блядь, дістань меч. Yontek's key fits after all. Ух ти, як цікаво. A lot of people came through here, and there was something heavy. Червоний портал взагалі ж не дивно. Ну, типу. Medallion's vibrating. Pig must be from the village too. Wait, that sounded like... You understand me? All right, let's try this. One oink for yes, two for no. Got it? Don't know how long you've been here, but you gotta be hungry. Got something tasty for you. Guess it was tasty. All right, let's talk. Це смішно. Yontek mentioned that only the herbalist and the alderman were missing from the village. Makes you one of them.
You Klaus, the village alderman? You're the local herbalist? Heard about you. Igor? Nice to meet you. I'm Geralt. Know this place? This a tomb? We in a temple? Wait here, I should look around. See you later. At least a few people were here. Dragged something out. Grass stains on the shirt, and an herb sack underneath. Must be that herbalist Igor's. Мені цікаво, що якщо всі повернулись свинями, то що вони не вернулись? Hog hut. Makes sense now. One gold coin at the bottom. Gold must have been kept here. I'm back. All right, let's talk. There was gold here. Know what happened to it? Gotta talk to Yontek about this. Think I know what happened. We're in a temple, and there was a tub full of gold here. Yontek found the key, showed it to the villagers, and they got greedy. Thing is, no one realized the gold might be protected by a curse. To lift it, we gotta bring back the gold. I should ask Yontek, maybe he knows where it is. Whole transformation seems like a mean joke, or else badly cast by someone who tried to do it with their feet. Такс. Поїхали тоді шукати цього Йонтика. Будемо робити з людей знову людей. Or they's gonna slaughter him dead. Last one. Village is safe for now. Так, добре. Це було легко. Yontek? Aye. Finally know what happened to the locals. They fell victim to a curse. Oh, so. Can you uncurse them? Yes, but I'll need your help. Oh. All right. You weren't transformed like the other villagers. Gotta say, I'm curious why. Well, 'cause I didn't go with them. You didn't take any gold from the temple? Nay. Why would I? Some gold was stolen.
That's what caused the curse. Know where the gold is? I done hid it. Well, you gotta return it. And all the villagers need to be there when you do. Oh. What? Get the gold, and I'll get the pigs Да, together. а не можна Meet by the навпаки? mill, and we'll all go to the hog hut. It ought to work. We's gonna save him. I'll get the gold. Gotta herd the pigs there somehow. Axie, maybe? Чого я маю свиней збирати? Чи що я маю з ними зробити? Це цікаво. Зараз ми півгодини будемо збирати свиней, бо не зрозуміло, як це робити. Використати ігні. Get moving. Towards the mill, piggies. Wait for me there. Блять, підказка, конечно, від Богу. Це ж ігній, прям ігній. Не знаю, що ти маєш на увазі, Віталій. Ніхуя не зрозуміло, що треба робити. А Максі спрацював. Time to go, porker. І тут спрацював. Залишилось останнє. Moving, chubs. А, ми це зробили. They's all here, except for Igor. Igor's waiting for us. Remember, once we're there, put the gold back where it was. You get the pigs. I'll do the carrying and dropping off. Let's go. Moving. Hurry it up.
Come on, get over there. Let's go, move it. Просто вигулюю русню, чат. Beasties, there's a herd of them. Keep moving, hurry it up. Protect them, defend them. Beasties, there's a herd of them. Go, move. Так, секундочку, тут щось пішло не по плану. Треба коен взяти. Добре, що я себе вже привчив сейвитись постійно. Let's go, move it. Так, поїхали. Вибрати квен. Come on, get over there. Beasties, herd of them. Protect them, defend them. Beasties, there's a herd of them. Protect them, defend them. Beasties, there's a herd of them. Protect them, defend them. Go, move. Минулого разу скіпнув, шкодував, аж допоки не поняв, що здалося, і ніхуя я не шкодую. 2 секунди. Come on, get over there. He's off. Wait. Що воно таке? Наша ця катсцена була. А, поняв. Трохи більше до першого обговорення, що я побачив на стрімі. I'm myself again. Thank you. It's too early for joy. We need a head count of human heads. We're almost all of us. Thank ye, White One. Thank Yontek. He helped me a lot. But it were Yontek brought us the key. Must have known the goat was cursed. He didn't want to go with us. But I didn't. 'Twas Igor. Igor wanted. Won't get out of this dung breath. Get him! Help me!
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. First one to raise a hand against Yontek loses it. No. We was just freaks likely to get us. Let's go from here quick. Whew, thanks. Probably shouldn't go back to the village. Could end badly for you. Need to find another place for yourself. Oh, right. Whatever that means. Godspeed now. Це віднесені свинями, а не привидами. А, прикольний квест. Привіт, Варлок. Так, що ще у мене за квести? Це давайте зробимо. That's it, Roach. Slow now. Так, знову не туди повернув. Faster. Якось по-дивному GPS тут веде. Там щось є, зараз подивимось, що. А що ви, до речі, Віталя, вирішили з твариною? Ви будете повноцінну катку грати чи просто дуельки? Так, тут щось є. Not too late to surrender. Так, зібратися треба. Не зібрались. Ми ще нічого не вирішували, тільки додому повернувся. Я зрозумів.
Генератор шаблонів героїв 5, думаю, заєбісь. Ну, давай, іди сюди. Come on. Сюди його. Так, і там ще один. Мінус рука. Буває. Так, меч такий, як і у мене. Добре. Треба знайти на горі, да? Центру немає, просто одразу переходимо між гравцями з ГО. Рецепт вітріоля. Що воно таке? Цікаво. Ага, і курточка. Так, це не треба, це не відвар. Еліксир. Мастило нанесене проти людей. Оп. Щанку треба десь знайти. Так, торговця треба знайти. Так. Ми з ним пізніше побалакаємо, треба спочатку знайти торгівця і продати лут. 100% має бути десь торговець. Greetings. Wouldn't mind a look at your stock. Так. Ага, поняв. Що, командирський ріг? У мене вже є. Farewell. А що, тут немає більше торговця? Має бути ще один.
ось тут стояти. It matter where the grub's from? What? Got anything interesting? Так, вже читали. У мене таке саме. Хай буде. Гномська сокира на 9-й левел. А що ще займає так багато ваги? Харчі вагу не займають. Книжки теж не займають, але можна продати. — 39 ваги. Що займає вагу? Вже алхімія. Та типу ні. А ну давайте. Farewell. Порахуємо. — 10 кіло загалом займає армор. Ще кіло 7 займає цей армор. Кілограмів 6 болти. Ну, тобто це мій еквіп і еквіп в інвентарі. Добре. Ясненько. Пішли до грабаря. Glorian's still unwell. Head's hot as a half. White one. What's your business? Bloody Baron know you're here? Так, початок зараз. Що трошки в іншому сісти. Не, ладно, хуйня. Hear about the job. Seems you got a problem. Some graves get dug up. If that were only it. Every now and then, a vile beast that come round the graveyard, devour what's fresh, then move on. Started again not long past. Thought to myself, just don't step out after dark and lock your door tight. But then a young'un went missing. From the graveyard? Nay, from the village. Little snotter wouldn't have come here of his own. And I'd heard something like a whimper in the night. Didn't bother to come out, see what was happening?
Think me daft? If you've monsters, you need a witcher. Як, поблакаємо про Let's talk about my винагороду. reward. Половину. Ось так, 300. Just the tiniest bit, dear. But we'll settle soon, I can see that. Haggling's as much an art as lots of other arts. Так, давай 290. Just the tiniest bit, dear. But we'll settle soon, I can see that. Haggling's as much an art as lots of other Тоді arts. 285. А ти Just заїдеш. the tiniest bit, dear. But we'll settle soon, I can see that. Haggling's as much an art as lots of other arts. 280. Just the tiniest bit, dear. But we'll settle soon, I can see that. Haggling's as much an art as lots of other arts. 275. А ти за... Just the tiniest bit, dear. But we'll settle soon, I can see that. Haggling's as much an art as lots of other arts. Rate's fair, considering the job. I know a bit about these things. See if I can learn what's out there. Так, що, пішли подивимось. Що там? Там вже хтось є. Let's dance. Ghouls dug up the graves, and the stench of decay attracted wild dogs, but neither ghouls nor dogs steal kids. Не навчитесь чому варвар. Ага. Так, ну погнали дивитися, що воно таке. Grave's been dug up recently. Smell of cadaverine's old though, overripe. Wonder where the stench will lead me. Ух ти. Новий меч. Можна засейвити. Це ми нормально впали. Whatever filth lives here sure chose an unusual place for its lair. Creature can use tools. Means it's sapient.
or just plain clever. Чи там людожер якийсь живе? Human skulls in a magic circle. Monsters clearly using them, drawing strength from the place of power. Somebody's doing some cooking. This, it's a human femur. A child's. Gotta be a grave hag. Collected the skulls to draw the power through them. Confidence grew enough it started prowling the village. Need to take the skulls, force it to go back to the cemetery. I'll get it there. That ought to really piss it off. Now to lay low in the cemetery. It's likely to crawl out after dark. А в мене тут немає нічого. Огроподібні накеруємо. Цвинтарні баби. Мастила проти трупоїдів. У мене є. О, моя улюблена частина гри. Коли у тебе з-під землі вилазить океан, потім ще викидає доверху з гри. Так, тоді. Поки зараз буду завантажуватись гра, сходжу з холодильника воду заберу. The Witcher's contact in Velen was to be Hendrik, the Emperor's spy. Hendrik was operating incognito in that war-ravaged land. His mission, to gather intelligence about Ciri. Yet Geralt arrived too late. The Wild Hunt had reached Hendrik first. The Witcher learned nothing from the spy's corpse, but the Wraiths had failed to find his notes. Geralt read them and knew that Ciri had been a guest of the Bloody Baron, a local warlord, and that she'd quarreled with a witch. Забув розмутитися. На цей баг, коротше, через відьмацькі почуття спрацьовує. Thief. Skulls he stole. My skulls. Ought to dig up his own. There she is, right on cue. Так. Секундочку. Ух ти ж. Непростий опонент.
Секундочку. Гля, який язик. Вона явно майстер французького поцілунку. Виняткова річ. Я сподіваюся, що це винятковий срібний меч, бо у мене типу стандартний срібний меч так собі. Ой, який гарний. Можна цю руну вставити, хай буде. Який гарний меч. Зелений мутаген. Так. Додатковий досвід від людей і нелюдів. Те ж саме. Поїхали по винагороду. Faster. Hear about the job. And? It's taken care of. It was a grave hag that dug up the graves and snatched the child. Aye. So, how is the little tyke? Child's dead. Oh, 'tis as I thought. What about my reward? Oh, I've not forgotten, nay. Here you go. Thanks much for your help. Take care. Ну, то, типу, насправді нелогічно, що можна наносити масло під час бою з одного боку, але з іншого боку воно, ну, тупо на 20 ударів тільки. Це ж не серйозно. Так, побічні завдання. Ось це зробимо. Секундочку. Go, go.
Я то набірчик використав, мені треба тепер запасний. Поремонтуватися. White one. What's your business? Bloody Baron know you're here? Давай підйом, блядь. Trusty arms for all sorts, steel swords and strong maces for the menfolk, engraved knuckle dusters for the ladies. Так, поїхали. По порядку усе. Взяти сильніший меч чи не взяти? Так, точно раз, точно два. Може швиденько гвинт? Я ж кажу, все по порядку. В гвинт теж зіграємо. Так, в принципі, бабки у мене є, чого би не купити, правильно? Так, їх я для колекції тримаю. Тут усе є. Взяв у нього ще 2 квести. Ага, у зброяря можна гнізда зробити, добре. На 12 левел. Воно мені треба чи ні? Так, ладно, треба буде, я це зможу зробити під час цього. Так, хай щастить. Змінюємо меч. Trusty arm. Show me your wares. Так, і швиденько у гвинт. We get some cards in too, I'll be a happy man. Скаєте, добре. Так. Мінус злива. У мене слабка друга лінія. Давай віддамо цього.
нього 6 карт. Так, ладно, давайте віддамо. Так, він спасував. Так, що ця дає? Типу, якщо він мені зараз облогу ніяк не прибирає, це луз для нього. Так, і що він мені дав? Стефан Скелен. Зараз подивимось. Це не Скотель, а хто це? Блядь, дуже крутий шпигун, але 9 щось дуже потужне, щоб його на стіл опонента виставляти. Щось у мене таке відчуття, що я все одно не переможу Кривавого Барона. У нього прям дуже потужні карти. Але ж я думаю, ми потім будемо в усі регіони повертатися, правильно? То я його пізніше здолаю. Not so fast, Roach. Правильно, ми не можемо пропускати торговця. Greetings. Wouldn't mind a look at your stock. Це не цікавий торговець. Farewell. That's it, Roach.
I saw you in the zoo. Так, дошка оголошень, ще торговець, це ми зайдемо. Grim Reaper must be having a lark. Так, замовлення полісунка. Увага, якась чортівня захопила наші поля. Щось не дух і не привод. Старий віл поклявся на могилі матері, що це полісунка. Так це чи ні, будьте обережними і не ходіть на поля наодинці. І точно не йдіть, не взявши вила чи граблі. Але якщо у вас вистачить мужності вигнати цю почвару, ви отримаєте файну винагороду. Зробимо. Спочатку цей квест, який вже робимо. Так, тут, до речі... An amulet, a bazaar, some tortoise-shells. Покажи мені What свої else you have on товари. offer? Corpse teeth and kidney stones. Tried remedies for trying times. Типу срібні персні нормально розкладати на цей. На срібні слитки. Тобто поторгуватись обов'язково. So long. Так. Блакитні смуги замість Ярпена. Ну, 4-та Йохана піхота, напевно, вже перебір. А гвинт, ну, типу, колоду спочатку треба зробити. Ладно. Це візьмемо. Все. Куди пішов, а гвинт? An amulet, a bazaar, some tortoise-shells. Let's play cards. Gwent wouldn't be bad. Так. Точно Йохану піхоту приберемо. Та й напевно усе. Ой-ой-ой-ой-ой, він спасував. Це ж добре, ми можемо зіграти його. І ми забрали перший раунд. І просто наступний раунд файтитись до талого на усі карти.
Так, що, давайте виставимо цього, може спровокуємо його на якісь карти. Я можу зараз здатися, він ще карту витратить. Ні, давайте напевно зіграємо все ж таки. Якщо у нього є якась погода на мілічну лінію, то мені гайки. У нього немає нічого на передню лінію. Так, що ми отримали? Рекрут бригади. Мені здається, до речі, ця карта треба. А, ні. Це Скотта Еліам. Ладно, хай буде. Так, сюди зайдемо ще. You ain't safe unless you got a Gabrielle. The auto-crank one-handed Gabrielle ensures you get the first shot and the last word. Let me have a look at your stock. Так, ну схеми виготовлення не хочу купляти. Ремонтні набори у мене є. Що ти мені можеш зробити? А я продав панцирка Ермонхена. Ну ладно, таке. На 24-й левел, це слабкіше і це слабкіше. Чи не хотів би ти зіграти в карти, хлопче? How about you take a break from hawking? We play cards instead. Так, Clear Sky ми точно залишимо. Мороз давайте. Так, він слабкі карти використав, я думаю, що я просто скіпну.
Так, давайте ми йому трошечки... А, блядь, що я зробив? Курва. Я не те натиснув. Я думав, що вона облогу руйнує. Ну ладно, нічого страшного. Мій суперник спасував. Сам собі заруїнив, сам собі полагодив. Так, добре, ніяка ще карта, причому Нільфгардська має бути, напевно. Скотель. І хто таке? Це я хотів пум-пум-пум, подивитися. Ага, це перше комахоподібне, яке ми маємо. Що, до речі, по мастилам у мене? Річ потрібна для виконання завдання. Ну це пізніше, напевно, зараз не треба. Так, мастила. Піщанка і ранох. Треба чи купити їх, чи що. Destroyed this one too.
slower. Блять, знову невидима стіна. Полетить за мною чи ні? Дуже не хочеться. Ghouls. And where there's ghouls, there's usually corpses. Ну де гулі? Ну де тут гулі 23-го левела, Геральт, зберись. Треба тікати. Розглядаємо таємницю села якось наступного разу. Slow now. You the ones destroying shrines all over Velen? What's that got to do with you? What's it got to do with you? We are the heralds of lightning. Heavy drops from leaden clouds. Unleashed, the lightning's name shall be Overman. The locals claim the gods are unhappy. No fear of their wrath? The wrath of the gods? The gods are dead. We but dispose of their rotting remains, the dying embers of superstition that harms. Great. Need a favor, though. You gotta clean up after yourselves here. Then go back to wherever you came from. Dispose of those embers there. Religion is the opiate of the masses. The gods are dead. Thus speaks Master Friedrich of Oxenfurt. Common folk fear religion and the priests, not the gods. And this fear enslaves us in fetters of ignorance. We must forge a new morality, or rid ourselves of morality altogether. Так, ну я бабці допоможу, Amusing яка as мене this це little show попросила. is, I'm getting bored. Leave, and don't come back. Or what? Or I'll tell on you to the headmistress. Repression! Attack the system's lackey! Bad idea. It could be quite profitable. Дем'ярд. Ну давай, давай. Хто? Come on! Я чемпіон велету по Велену по кулачним боям. Палку дістав. Ну, ми ж типу живі, я сподіваюсь. Я ж їх кулаками бив. Що мені тут? Тут рукавички дали краще за моїм.
Так, поки є можливість, треба позбирати травичку. Так, що там пішли? Поїхали далі. Так, що далі? Це все відьмацькі замовлення по лісунку. Тихенько, тихенько, тихенько. Не звертай на мене уваги, Грифон, я просто їду. Так, це селянка, хто ти, салтист? Greetings. What do ye want? So the notice about Jenny of the Woods, you posted it, right? Oh, aye, 'twas me. You do it? You's a witcher, is you not? Straight off, a picture in me granny's book. Monstrum, or a portrayal of witchers. Remember like it were today. We be afeard of her. But Jenny of the Woods, what's she to you? Let's talk rewards. So, how much would ye wish? Скільки б я хотів? Ну давай 300. Oh, have it your way. Ух ти так легко погодився, блядь. Знав би, дав би, просив би більше. Know if anyone's seen Jenny of the Woods? Could tell me more about her. Old Willem must have, but he won't tell you naught. He were weak of heart. We found him in the fields this morning. Other folk are afeard to go out nights. But you might try Agneta, lives at the end of the village. Word is she saw the wraith. And nothing happened to her? She wasn't hurt? Agneta? Outlived 3 husbands, that one. Jenny of the Woods won't do naught to that wench. So you're that white one. Каже, 3 чоловіків пережила. Так.
О, тут торговець є. Я з цим торговцем вже грав в Гвин чи ні? Ага, грав. Don't you look at me. Wraith that haunts the village. Can tell me about it. Oh, I saw her. Saw Jenny of the woods with mine own eyes. Like I sees you now, Witcher. What did she look like? In detail, please try. Truth be told, I didn't see her too clearly. It were growing dim, see, and this pale shape loomed afore me, mist-like. I comes closer, and the cloud thickened, and something like a visage came out of the mist. What did you do? What do you think, me love? That I'd wait to see the wraith in full glory? Ran to the village to tell folk what I'd seen. I see. So she appeared to you just after twilight? Important clue, thanks. You take care now. Добре, пошли. Ну, якщо вона примара, до речі. Якщо вона примара. У мене є масло проти примар. Мені треба 2 піщанки купити. У тебе нема часом піщанки брати? What else you have on offer? Corpse teeth and kidney stones. Tried remedies for trying times. Нема. Що, побігати траву пошукати, щоб його зробити? Давайте побігаємо там поруч, може там є якась трава потрібна. Так. Це гриби. Це не те. Ти це не те. Немає тут трави потрібної. Це погано. Ладно, подивимось, що тут. A piece of fabric, possibly from a dress, got snagged on the undergrowth. Stride indicates she was running, probably why she tore her dress. Somebody chase her? Блять, кашляє, ніби зараз здохне. Couldn't outrun her pursuer. He stabbed her or slit her throat. Strange. Left the knife behind. Dried blood on it. Could come in handy. Dragged the body through here. Clear trail. Подорожник. Відран допоможе. Дезертири. Так, і що в мене? Алхімія, трута повішеника, проти людей і нелюдей. Теж те, що треба. Пам-пам-пам. Так, ладно. Квен. Clean your guts out, eh? You'll never learn. Piss off. Still
Ой. Здається, він більше нікуди не піде. Ух ти, жовтенький меч. Трошки гірший за мій. Дивно, що відьмак луком не користується. Так, відварно видали, да? Мутагени з біса. Збільшує вагу, що відьмак може Ну, блядь, 1800 секунд, це скільки? Півгодини? Мало? У крайньому випадку можна використовувати, да? Там, щоб, наприклад, дійти до міста продатися. Але все одно мало. Lugged the body all the way to the woods, buried it here. Shallow grave. Murderer must have been pressed for time. Something's sticking out. A letter? Так, хоча і сказала, що не хочу його знати, я знаю, що ти не боїшся Бокая, але я боюсь. Він каже, що кохає мене, але це не таке кохання, як між нами з тобою. То щось жорстоке та лячне. Бокай ніколи не облишить нас у спокої, ніколи. Ми маємо втікти. Залиш свою відповідь у звичному місці, твоя Зуля. The scorned lover killed the woman, seems to me. A night wraith. Alderman probably knew the girl. I had to ask him. Not from here, Kate. First the armor's passed, then the pox, now the... Greetings. What do ye want? Zula and Bakai. Did you know them? They must have lived in this village. Good God, he knows? 'Tis witchery. They disappeared, both of them, into thin air. We've not seen them a week now. I found the girl's grave and a letter. It's clear she rejected Bakai because she loved another. Zula and Ontan, aye. We thought they'd fled north to seek happiness there. Bokkai departed round the same time. So that's to mean our Zula's the wraith. Can't be. Such a good lass. And so pretty. Any idea where they used to meet? Well, can't say for sure. But the young'uns, they go to the clearing, mostly west of the village, past the fields. Zula. Good gods. No way I can hope to lift this curse. Gotta drive the wraith away. Stand a chance if I can bind it to one spot for a while. Here, he thinks. Так, а з примарою там не Квен треба, а... Ірден. Що це? Шилібуха. А це не те, що мені треба було? Ні, мені піщанка треба. Зараз спалимо секундочку. Тут трошечки розваг є. You're dead! Shut up and fight. Kill if you love the gods! Треба, до речі, в місці продатися буде. І що це заради алхімічної пасти? Цікаво. The night wraith won't appear in daylight.
Так, ну давайте медитуємо до півночі. What? Lost your nerve? Come on, come closer. Готово. Так, що за меч дали? Сталевий меч на 6 рівень. Добре. Плюс 19 і 3 сфери. Гарний меч. Так, трофеї. Знову плюс досвід. І може їх якось можна об'єднати, ті трофеї? Щоб вони більше досвіду давали, чи щось таке. Not from here, methinks. Так, медитація до 6 ранку. Maybe I should send me man to the Ще ні. might catch something. Me man went to see the witch again. She's enchanting them. I tell ye, sucking the life from their bodies. An amulet, a bazaar, What else you have on offer? corpse teeth and kidney stones. Поїхали. Це не треба, це не треба. Так, це ми продаємо. Добре. So long. — 1300. Ну, в принципі, грошей достатньо. There's one dead woman lying there all quiet and calm. I've nailed her opens. Натерти армор, а на зброю тут нема, да? Tongue on her, but she out 20 Є. Don't floor
guts with spells. Besides, she got no wounds. She's not cross-eyed. And what's a witch with no great Де цей чел? Заїбав спати, вставай. What are ye looking at? Геральт прийшов. Bothering us poor folk. Greetings. What do ye want? Jenny of the Woods is gone. Got rid of her. She'll not be back. No. I know how to dispatch night wraiths for good. Aye, of course. Your reward, as agreed. Many thanks to ye, Master Witcher. Farewell. Farewell. Maybe I should send her to the creek. Might catch some. Опа, у нас тут мейн-квест відьма. Давайте пошукаємо. Should send him back to the witch. Might cure him of laziness. Greetings, ma'am. Good day to you, sir. Need something? Got a matter for your village witch. Know where I can find her? I don't bother with her myself. But ask my man. He'll know. Twerked his back so bad last week he could hardly move. So I sent him to the witch. Came back sprightly as a foal. Where is he? In the yard, no doubt. Pain's gone, but sleuth's setting now. Should be hunting foxberries to feed our young ones. Marion's lad. Now that man, he knows how to provide for his family. Caught some water rats last. They had food for days. Так. Daddy says you killed the beast that was eating folk. Come on. Good day. Heard you know where to find the local witch. Who told you that? Your wife. Daft wench. Leave me be and don't listen to that nattering sow. We've not had a witch, shaman, nor cunning wench in ages. Угу. Ось що мені треба у знаках качати. You're hard at work. Won't interrupt. Так, я з ним пізніше побалакаю. Тут, можливо, ще у когось можна безкоштовно дізнатися інформацію. You, white one. What's your business? Not from here, methinks. Not from Velen. I get it right? You did. So, where you from? Originally, Rivia. Rivia? Blimey, that's a ways. A witch lives around here somewhere. You know her? I do. From afar, that one, like yourself. But she listens, understands. Helpful. Not like the old witch. That one were deaf as a stump and mean to boot. Know where I can find her? Go to the pond. Wild swans swam there once. Trail starts there. Follow it to a great stone, drop where it lies by a devil that a farmer tricked into thinking it was a giant egg, then go right into the woods. You'll pass a destitute cart, and near it find the witch's hut. Thanks. Been a big help. Ну, я ж кажу, що можна безкоштовно дізнатись. We shouldn't. I can't lose hope. What do you do? Ask a bear to dance? Must be a large stone near the pond. Master Witcher, there's an elven burial ground in the cabin hereabouts in the house. Так. Траву не пропускаємо. Бо вона нам потрібна. Так. There's the boulder. Now right, and onto the cart. Ой-ой. Звучить не дуже. Show me what you got. Ви не хочете повпомерти? The cart. Witch's hut is somewhere nearby.
miss. Cows are wheezing, won't rise from the barn floor. Pus streams from her snout. Do I look like a dairymaid to you? No, miss, but you know things. 'Tis our last cow. None other left in the village. Rest died of hunger, or soldiers let him off. Oh, we're as good as dead without her. I shall give you herbs. Mix them with water drawn from the spring at midnight, then make the cow drink them. But first, you must clean out your barn thoroughly. Is that clear? Thank you, miss. 1,000 thanks. Enough. I've had my fill for the day. Go home. She's in a foul mood. We'd best come back on the morrow. Watch what you say. She's quick to ire, apt to take revenge. Bitch is in a proper fury. Отак, блядь, допомагає людям. Вони потім пиздіти будуть. Anyone home? Ordinary ointment. Nothing special. Ні, ну, блядь, рецепт туші для Ві я точно читати не буду, це вже перебір. Now, where's she run off to? Managed to amass quite a book collection. A pentagram in chalk. Powerful aura. Must be some artifact or... So this is where she disappeared to. Любчику, пишу, бо ти певно переживаєш, що я досі на тебе серджуся. Ти знаєш, я ніколи не тримаю довго образу, то нерозумно. Я тебе пробачаю. Це усе через твою таємничість. Хіба це так дивно, що я зацікавилася твоїми дослідженнями чуми? Мені подобається спостерігати за тим, як ти працюєш у вежі. Не відмовляй мені у цьому задоволення. Скоро ти не хочеш балакати за результати експериментів. Якщо всерад не потребуватиме тебе завтра увечері, приходь побачити мене. Ми все з'ясуємо за келихом вина чи парочкою, а там вже хто зна, твоя К. Так, а що у нас у підвалі? Так, в портал. Руни можуть бути для зачарування вашої зброї. Окей, це я знаю. На слабкі руни байдуже, а от сильні, от таку як тут, наприклад. Треба буде виймати обов'язково. Так, що засейвились і пішли. Well, nice. I was wondering how long it would take you, Geralt. I'm upstairs. Don't be shy. Не знаю, наскільки це рідкісні рослини, але думаю, що варто їх позбирати. Поки є така можливість. Greetings, Witcher. Missed a spot. Where? Hope you didn't come to court. No.
to talk. Turn around and wait. Kira Metz, deep in the heart of Velen. Thought you hated the countryside. I can assure you I do. Now more than ever. Heard a witch lived out here. Never would have guessed it was King Foltest's former advisor. I'm so pleased the world's still able to astound you, Geralt. I actually envy you that sense of wonder. Common in children, knights errant, and morons. Someone's grown irritable. Is that any way to greet an old friend? I believe I greeted you with a pleasant view. Now tell me what brings you here. So, bet you saw this question coming. What are you doing here? Let me think. Enjoying the country air? Admiring the unspoilt scenery? Or is it furthering the age-old alliance between the city and its breadbasket? No. I'm in hiding, Geralt. Blind to the state of the world? Don't you see what's happening? Mean the persecution mages now face? Yes, that's exactly what I mean. Radovid's new pastime. Pursuing anyone with a whiff of magic about them. Witch hunters. Sound familiar? Murderers scouring the north from end to end. Burning books, hanging soothsayers, torturing herbalists. Неприємненько. Picked a strange place to hide. I didn't pick anything. In the north, Radovid's men hunt sorceresses like fish in a barrel. Nilfgaard controls the south. Where was I to flee? Emperor does keep mages on a short leash, but he lets them live and ply their trade. Radovid and Emma differ in every respect except one. They share a deep hatred of the Lodge of Sorceresses. And I was a member. So how's it feel to be the village witch? Horrid. No joy in having the boundless respect and trust of the local peasantry? They'd respect anyone who could produce hemorrhoid cream. Been here a while, haven't you? Long enough for rot to set in. You cannot possibly imagine how much I detest this place. Changing the subject. Any news of your sisters from the lodge? None. We can't know too much about one another these days. It's safer that way. Even tried to contact one another? I've wanted to many times. But I've no way of knowing who would answer, or who might be listening. I'm looking for a certain young woman. Oh, really? Who? Apparently she quarreled with the local witch. Someone's been feeding you horseshit. The girls around here are too stupid to quarrel with me. She's not from here. You're up to something, Geralt. If I'm to help you, you must tell me what's going on. Who are you looking for? Ciri. Ciri? Well, now I understand the secrecy, not to mention the brooding, the furled brow. And you say she had some sort of problem with a witch? So you haven't seen her? I'm certain I haven't. But recently, someone asked me about an ashen-haired woman. He claimed she would stand out from the peasant crowd. He say anything else about her? Not so fast, Geralt. No humble plea, no offering for the witch. What's your rate these days? A couple dozen eggs? 3 hens, maybe? My rate rises with every word you speak. I'm not sure you can afford the information anymore. You're pricklier than I remembered. Isn't living in nature's lap supposed to be cleansing, calming? Nature stinks. Oh, sod it, don't give me that look. I know it's Ciri we're talking about. It was an elf, this individual who asked about Cirilla. No flea-bitten Scoia'tael slob either, but an elven mage.
He say what his name Я was. двічку didn't. хотів натиснути, ну ладно. And he wore a mask. Very secretive all around, but I liked him. He was intelligent and composed. He say what he wanted with Siri. Only that they were to meet in Velen. He wished to know if she'd arrived before he did. He say what his name was. He didn't. And he wore a mask. Very secretive all around, but I liked him. Так, ясно. He was intelligent and composed. He say what he wanted with Siri. Only that they were to meet in Velen. Так, ми це вже чули. What was an elven mage doing in Velen? Well, I tried to ask him, of course, about everything. Of course. Ah, but you know how elves are. He asked many more questions than he answered. He leave any message for her? No, but he asked that were I to meet her, I should lead her to him. So you know where to find him. Yes, he said he found a hideout in some elven ruins near the village of Midcopse. I'll go there with you. Why? Think I'll have trouble finding this place? I've unfinished business with this elf. He promised me something, but he never delivered it. Besides, I know you think as I do, that she might be there. And I'd like to see Cyrilla too. Let's go then. Yes, let's. Так, поїхали. Це по основному сюжету квест. Зробимо, потім подивимося, що там за побічки у мене. This is the place. Been here before? No. I was hoping the elf would return as he'd promised, or else his wafer would appear. At any rate, I've no idea what to expect from this place. Well, let's find out. Come on! Gavella Glan. Що ти зробила? The Wild Hunt. What? Phantom Riders? That means... I thought they didn't exist. Feast your eyes on the non-existent then. Got a navigator with them. What? Can you teleport us to the other side? I'd rather teleport us home. Do you really mean to follow them? Teleport. Hurry up. Not sure I like any of this. Тут хтось є знизу. Damn portals. Wonder where Kira is now. Так, а в мене немає масла, да? Проти них. Однієї піщанки не вистачає. А, ні, стоп, це масло проти трупоїдів треба. Таке у мене було. How long you gonna make me wait? І аутопці.
Ах ти ж. Так, болотні ви переотрутні. Поняв вас. Угу, можна них позбутися. Kira? Kira? Це хто, утопець? Чи що це таке? Водяна баба. Поняв тебе. Так, вона. Так, це ми вже бачили. Теж трупоїд. Ну, це логічно. Kira? Geralt! Geralt, do something! They're crawling out of those holes! Use a sign or bombs, anything! Stay calm. They're only rats. I hate rats! Geralt! Страшні щури. У вас немає потрібної бомби. Яка бомба потрібна? Ластівку можу зробити. Це не те, що мені треба. Do you know the diseases they spread? Disgusting! Do you know the diseases they spread? Знаками або бомбами. Їхні спрацює. Get them off! Ah! Disgusting! Блять, оце, конечно. Diseases they spread. Thank you. You that afraid of rats? Could have annihilated them with one spell. Fine, won't say anything. So what happened to you? There's something here. Something that distorts teleportation. I've no idea how they managed to get to the other side problem-free. Wild Hunt's teleportation magic is different. Got specially trained mages for that. Navigators, they call them. They can have 3 helmsmen and a parrot for all I care. I'll not risk that again. Let's go. Wild Hunt got a good head start on us, but we still stand a chance. Have you gone completely mad? We must leave here at once. Поквапнемось. Треба з'ясувати, що тут I gotta know треба. what the Wild Hunt's doing here. But we came to find the elven mage, not fight the hunt. If they reach him first, we won't get a chance to talk to him. Besides, Go on, finish. Wait, you've got some special interest in the hunt. Is this about Привіт, Siri? Вотоп.
There's something you've not told me, isn't there? Come with me and maybe I will. Are you always like this? I'm beginning to feel sorry for Triss and Yen. Oh, very well. Let's go. Gvela Glan. Так, ти, Велегланд. В неї 100% є трава, на яка мені треба намастила. Ну, я впевнений у цьому. Larena Luna. Jevate Larena Lunet. That's him. That's the elf. Arvek Va Levin. What was that? An illusion? No. A morphotic projection. A what projection? Something akin to a postbox for mages. Much safer than an ordinary letter, which anyone can intercept en route to its recipient. Message was definitely for Ciri, daughter of the Gull, Lara Doran's heir. Indeed. It is what the elves would title Ciri. But what was the bit about the sign of her sword? A riddle? Yeah, not a hard one though. Not if you know Ciri named her sword Cirel, Swallow. Come now. Who aside from you would know that? Might have been the point. Your elven mage secured the passage, hid it, so that only Ciri could find it. He failed to foresee that someone like you would show up. Nevertheless, I think he was expecting uninvited guests. Made some preparations. Let's hope the Wild Hunt ran into some obstacles. Well then, let's go. Do you think following the swallows will suffice? We'll see. An old elven port. Must have been how they got here by sea. I wonder how long ago that was. Так, там літає полуденце, чи як є. Careful. That oily yellow vapor, it's toxic. I hardly need instructions from you. I recognized the Volpine Morel immediately. Vesemir told me that soon after he learned to cast it, patch these mushrooms. Terrible idea. What happened? Well, he survived. And wounds heal often quickly from rituals. Come on. Привиди. Привиди. Квен, Ірден. Мастило проти примар. Блядь, мені піщанки не вистачає на нього. Курва. Отрута привиди дуже незручно. Careful. That oily yellow vapor, it's toxic. I hardly need instructions from you. I recognized the Volpine Morel. Vesemir told me that soon after he'd learned to cast it, he tried it out on a patch of these mushrooms. Terrible idea. What happened? Well, he survived. And wounds heal awfully quick on young witchers. Come on. Кахи. Not your lucky day.
Нормально так мутагенів із приводу насипало. Що вони дають? Здоров'я. Можна мені хоч одного червоного мутагена? Так, ну ластівка мені не треба, я їжею регенюсь. Я собі тут, блядь, зараз цих грибів та павутинника на всю гру назбираю. Знав, а є у грі відвар, котрий дає тобі хп-реген за кожного вбитого, цей ефект тривається, поки ти не зробиш fast travel. А якщо мені ну, типу, якщо я знайду цей еліксир, я його обов'язково його зроблю, і не один. Я, типу, не любитель фаст-тревелу, тому він у мене буде дуже довго триматись. Similar to that other pillar with the projection. Sirel, ni for the sol eser. Він щось розказує. Sirel, ni for the sol eser. Hey, Sila Kelpie. Kelpie? Does he mean that sea monster? No, that's what Ciri named her mare. Horse could apparently gallop like a demon. Good name for a horse. So, should we look for it? Що ми шукаємо? Gavella Glan. Логічно, що ми шукаємо знак коня. Sirel, ni for the sol eser. Hey, Sila. I wonder what all this means. They look hastily scribbled on with lime. Це точно не кінь. Hunting dog. Can't see any connection to Kelpie. Must you touch everything? Geralt, are you all right? You might say so. У мене таке відчуття, що якщо я зараз на це натисну, воно мене вб'є. A sea monster. Looks a bit like a Karen. Geralt, what the hell is that? Another security measure. Damn it all. Do you think it's a mind thing of some sort? Думаю, спочатку треба вбити мага. Are you willing to? Perhaps this apparition's believe. Anything like that ever happened to you before? Well, almost. A while back, a certain Doppler took a shot at impersonating me. Yes. And? He hated being me. Felt uncomfortable. Dopplers are kind-hearted by nature.
Так, а що, ще якісь знаки десь є? Я більше нічого не бачу. Може вниз треба? Угу. Типу я так і думав, але спочатку все хотів дослідити. Drawing of a horse. Clue for Siri must be. І що? Kelpie. Another horse, almost exactly like the last one. Let's see what this does. Geralt, I don't know what you did, but it worked. Come back here. Легше сказати, ніж зробити. А, ні. Look, they're opening. Let's go. Well, now I know what distorted my effort at teleportation. This very portal. And I know why I landed in that drowner nest. You should be pleased you emerged from the portal in one piece. And everyone still wonders why I hate to be teleported. Swallow. It worked. Come. Sure it's safe. Of course. Gavella Glan. It's grown awfully quiet. Is that bad? A bit like the calm before a storm. I've a bad feeling about this. Not recognized. Destroy the intruder. Closer. Just wonderful. Взагалі немає ідей, чим його бити. Може просто покружляти, поки вона його завалить? Ну, типу, це логічно. А зараз я постою, вона його захуяє. Куди ти такий міцний? Stench. Damn. Not good. Доби його. And that would be that. I knew we'd manage. That's so? Make sure and tell me beforehand next time. My intuition's a fine instrument, Witch.
future. Don't underestimate it. Ще я не в той портал зайшов. Не, я не в той портал зайшов. Once you finally find Siri, what will you do? Any plans? Depends what she wants. Imagined it? How it will transpire? What will she say? What will she look like? No. I'm sorry for getting ahead of myself. Там лучше, да. Sometimes I forget we hardly know each other. Certainly not enough to discuss personal matters. Мастила проти звірів. Пробивний болт. Двар зодяної баби. Давайте подивимось. Так, мастила проти звірів. Два розведення збільшує шкоду завдано за максимального рівня здоров'я. Таке. Not to worry. We'll get there. Teleport over there. We must activate it quickly. I've a feeling another golem's about to surprise us. Another swallow. Look, it worked. Come on. Come on. Look, we've managed to cross the bridge. This is where we saw the wild hunt. Great. Means they're way ahead of us. Come on. Gavella, Wild hunt. Definitely. they destroyed the Major's sentries. I'm here for a friendly chat with the elf. Meaning you ever thought they might have? Ми ледь одного вбили. Ну як, не ледь, але все одно. Froze them before they could attack. Не встиг сиванутись? Ладно. Shut up! SI Lisa. Jabba doin Milin Yama. Ren! What is this? The White Frost. Mage from the Hunt summoned it. Can you seal those cracks it's blowing through? They're too far. We must get closer. I shall shield us with Demisha Crest's surge. Stand at my side. Darian Annoy! Додано запис про персонажа. Ух ти, я не знав, що такі штуки є. Весемір.
Так, ну що я можу казати? Будемо це читати. Потім. Hey, Nicola! We must close them! Want me to go? I'll do it, just cover me! Трошки прохладно. А що, в мене тут немає гончара, гончака? Масило проти магічних істот і ігні. Окей. I'm beginning to think we might make it. Ай-яй-яй-яй. Холодно. Потім залутаю їх. Hey, Nicola! Not your lucky day. Angal Scamina! Just one more. Hey, Nicola! Angal Scamina! Worked! Все? Darian Annoy! Я думаю, вона нормально так втомилася. What's wrong? It'll pass. That took a great deal of power. Just don't faint on me. Now, in your firm embrace, not in your life. Love to be able to say we could stay here a while and rest. I know. We must go on. They blocked the passage. Maybe I can try. Leave it to me. А головне, щоб вона там не перевтомилася.
We might still catch them. Thanks for your help. Pretty tough slog. Good thing I came with you. You'd never have managed without me, would you? Come now, admit it. Yeah, never. Кахи. He awaits us. Хто ти, воїн? Так, не думаю, що тут мастила якесь допоможе. Geralt, I shall help you. Step back. Stop telling me what to do. I wonder how long you last. Так. Geralt, look! He's opening a passage. Stay calm. Focus. Geralt! Так, у мене меч зламався. Another rift! Мінус. Що тут з нього випало? Let's look around. If my knickers on straight, this looks like the elves' laboratory. Look, the elf left another message for Ciri. Який сенс? А якщо їхні? Так, ладно, тут ще щось було.
Luna. All right, let's watch this message. Tyrell, this place is no longer safe. Do not tarry here long. Trust no one. And above all, beware the witches of Crookback Bog. Try to reach the place where last we were together. А де ми останнє були разом? Where last we were together. Not much to go on. Damn it. Perhaps it's best he didn't leave a clearer message. The Wild Hunt broke in here. Surely they saw the projection. They searched everything. And if they had more time, they'd probably have torn the place to the ground. But that doesn't change the fact that we haven't learned anything. Not about the elf, not about Ciri. Well, we know they were well acquainted and traveling together. Wonder why they split up. Perhaps because the Wild Hunt was on the elf's trail, and Ciri would be safer if they did. The witches of Crookback Swamp. Crookback Bog. Kira, if you're hiding something... But I didn't say... You know these witches? I've never met them, but I've read of them. In an old manuscript I found in one of the huts in the village. It mentions the village witches venturing into Crookback Bog at times to liaise between the villagers and the crones, the ladies of the wood. The crones appear to be intolerant of outsiders, but they help the local folk. Apparently, they stopped the spread of the plague in Velen. What's your take on this? I'd love to shrug it off as the nattering of so many old women, yet throughout my first fortnight in Velen, I had horrible nightmares. Something was calling me out into the swamps. One night, I decided to enter the dream consciously, render it lucid. I confronted the thing directly. It broke contact at once. Peaceful nights ever since. Why didn't you say anything earlier? I told you Ciri had a run-in with a witch. Well, I had no idea you meant them. If I'd told you something, you would have rushed off to find them. But we needed first to confirm that Ciri was here, didn't we? I shall tell you everything now, of course. Now? After I safely led you through the cave? I can't believe you'd think so poorly of me. Perhaps you do bear a grudge against sorceresses. Mm-hmm. Can't imagine where that comes from. How do I find them? The swamps are vast, dangerous, but they say the crones mark the way for peasants who wish to visit them. The manuscript mentions a chapel in Crookback Bog, and from that chapel one must follow a trail of treats. Treats? Of course. They didn't read you bedtime stories at Kaer Morhen. All normal folk know that witches live in gingerbread houses poised atop chicken legs. I'll have to see that to believe it. Take the tome and read it. I truly do believe you'll find your Cirilla. All right then. As a start, let's look for a way out of here. Знайдемо. Зараз тут стільки книжок, що я хочу тут позбирати, полутатися. Why do we even come? Легенда про ведмедя. Споду житкової магії. Must have burned these notes himself. The hunt wouldn't have bothered. Meaning he knew they were looking for him. Так. Well. Так, давайте почитаємо, що ми знайшли. Так, це англійською, це квест. Боги нас покинули, можновладців доля наша не цікавить. Наглядають за Веленом лиш володарки лісу. Лихої години, коли зараза і голод забирають своє жниво, треба попросити про поміч володарок. Якщо вони зласкавляться, то вислухають прохання і відвернуть злу долю. А благати володарок належить так. Знайди дитину недорослу і невинну, відведи її на кривохові мочарі, відшукай присвячену володаркам капличку, за нею починається солодка стежка. Відправ дитя стежкою, а воно слідом солодким ідучи дійде до добродійок.
Відтоді нічого йому не забракне, бо ж володарки є ласкаві. Стоячи перед капличкою, вислови прохання своє, а добродіті його почують, бо ж вони все, що в їх володіннях діється, бачать і чують. І якщо складеш дар, твоє прохання буде вислухане. Нова алхімічна формула. Відвар із міміка. Збільшує шкоду від критичного удару ззаду. Записи до бестіарія. Прокляті. Ламберт, відьмак зі школи вовка. Потерчатка чи не найогідніше серед створінь у відьмацькому бестіарії. Це мертві небажані немовлята, яких не поховали як слід. На вигляд потерча нагадує напіврозкладений людський плід, грудка плоті, покручена страхом і ненавистю. Ці гидкі потвори суть кров вагітних жінок, а їхня невситимість часто спричиняє смерть жертви. Потерча виходить із лігова вночі і прокрадається до ліжка жінки при надії, щоб висмикати з неї та майбутньої дитини життєві сили. Жінка спершу втрачає спокійний сон, тоді потерпає на гарячку та галюцинації. Після кількох таких ночей потвора напряму атакує заслаблу і нездатну опиратися жертву, вгризаючись у її плоті, смокчучи кров, аж доки і вагітна, і плід загинуть. Потерча має десь 1,5 стопи заввишки, але якщо йому загрожує небезпека, то воно може змінювати форму, за умови, що не голодне. Тоді воно трансформується в досить велику і сильно покручену подобу людини, яка гризе ворога чи дере його гострими кігтями. Прокляття з потерчати можна зняти, і тоді воно перетвориться на цура, охоронця домашнього вогнища, який оберігає оселю та її мешканців. Берсерки. Як не доїси супу, то прийдуть берсерки та зжеруть тебе, з підслуганого на Скеліге. Скеліська легенда розповідає про так званих берсеркерів, людей, здатних у бойовому шалі перетворюватися на ведмедів. Ставши ведмедем, така істота вже не може повернутися до людської подоби, доки не наситить свою кровожерливість. Щоправда, цим моторошним легендам вірять навіть не всі острів'яни, а вони славляться забобонністю. Отже, чи то берсерків і справді вигадали за рогом міцного меду, чи то вони добре навчилися приховувати свої здібності від інших. Якщо вірити скальдам, берсерка у ведмежій шкури не відрізнити від справжнього ведмедя. Їх можуть викосити лише дрібні анатомічні деталі, наприклад, форма язика та зубів. Кажуть, що ці істоти нечутливі до болю, а завдані їм рани загоюються майже одразу. Якщо ці ведмелюди справді існують, можна припустити, що вони, як і лікантропи, вразливі до мастила проти проклятих. Але, беручи до уваги стародавні пісні про їхні подвиги, здебільшого масові вбивства, жодному відьмаку не рекомендовано перевіряти цю гіпотезу на практиці. Так, що тут є ще? What's this? The potion I gave him. Seems he saw a use for it. Drank it. Англійською. Mysterious mage herbalist. Нова алхімічна формула. Угу. Так, 5. Well. Strange. My medallion's
this wall. It's an illusion. I sensed it as well. I expected we might run into such things, so I brought this. Meaning what? The Eye of Nahalani. It dispels illusions. It's easy enough to build, so you're welcome to this one. It's bound to come in handy. And each time it does, you will think of me. Thanks. Помітивши тремтіння повітря, підійдіть до нього, коли ви наближитесь, натисніть Є, щоб розвіяти ілюзію. Simple, isn't it? Mm-hmm. Let's see where the passage leads. Do you feel that? A flow of fresh air from the left. Must be an exit that way. Good. Let's get out of here. Wait, there's still the magic lamp. The magic what now? Lamp. The elf promised it to me in exchange for my help. And since his return here seems doubtful, I must retrieve it myself. If I can find it, that is. Will you help? Yeah, I'll help. Splendid. Come then. Gavella Glan. Допоможемо їй. Looks like another damned riddle to me. Inscription here. Show me. Can you translate the inscription? I can decipher maybe a third, but that third doesn't make much sense. Give me a minute. I was never any good at the high variant of the Elder Speech. All right. This might seem a bit literal. I'm afraid I can't replicate its sophisticated internal rhymes. Just translate it to make sense. 4 guardians, 4 flames, standing proud in a line. The first to light his fire dared not march on the end. The second, by the first, played a woeful lament. The third kept close to his faithful beast. The fourth marched not beside the first, yet like the second played a tune. And thus they stood o'er their queen, who slept beneath flickering stars. Sounds like a riddle, all right. All right, let's see if we can Ніхуя solve не this. запам'ятав. Це третій. Це четвертий. Один. Seems we did something wrong. Gavella Glan. Це перший. Ага, тобто це не перший. Значить, це перший. Gavella Glan. Це другий. There it goes. Ні. Це перший. Це другий. There it goes. Ні. Так, не треба ще раз загадку переслухати, бо це все. Дуже цікаво, але нічого не зрозуміло. What was that inscription again? What was that inscription again? 4 guardians, 4 flames, standing proud in a line. The first, to light his fire, dared not march on the end. The second, beside the first, played a woeful lament.
The third kept close to his faithful beast. The fourth marched not beside the first, yet like the second played a tune. And thus they stood o'er their queen, who slept Так, beneath перший, flickering stars. другий, третій, четвертий. Перший, Wait, другий, something just happened. Behind that wall. третій, четвертий. Все було дуже легко. Просто треба було Whose почитати grave is ще it? раз. What do you think? No inscription, sadly. Sign of the gull. If I didn't already know where she was buried, I'd guess this is Laura Doran's sepulcher. Perhaps it's a monument to her. Can't see the elves commemorating her this way. Heroine of a tragic legend to some, but most see her as a traitor to her race, who got her just desserts for marrying Cregennan of Laud. Perhaps the elven mage is Lara's kin. It would explain why he's helping Ciri. Possible. This what you're looking for? Uh-huh. So what's it supposed to do? I hope I'll be able to activate it. Let's leave this place, shall we? Окей, а ще я хочу повернути собі нормальний цей. Блять, ну знову воно викидає. Хоч бери і взагалі не використовуй зір Відьмака, але ж не можна його не використовувати. Що не так, для чого у вікні? Ну, на весь екран, чого воно не на весь екран? Searching for the witch Ciri had quarreled with, Geralt ran into an old friend, Kira Metz. The sorceress told the Witcher about a masked mage. Ciri had seemed to have taken shelter in his hideout. The Witcher set off to find it, with Kira in tow. Ciri had never reached the elven mage, yet the wild hunt had. The ghostly retinue was one step ahead of Geralt, or so it seemed. The Witcher felt that all was lost, until Kira gave him a new lead. The Crones of Crookback Bog. Так, зараз треба ще повернути, як було. Так, якась. Прочитати. День 3275. Остаточні висновки відносно лампи. Досвід моєї роботи з чарівною лампою остаточно підтверджує, що її застосування активує центри конденсації духовної енергії, які при контакті можуть передавати жорстко визначений набір останніх спогадів. Проте рештки Лари Дорен абсолютно інертні та демонструють повну відсутність духовного випромінення, незважаючи на жорсткі обставини її смерті, що мали би посилити бажану тенденцію. Лампа мовчить. На цьому етапі досліджень лампа, що дозволяє контактувати з мертвими, виявилася абсолютно непридатною для моїх цілей. Так, ще мені дало мечі.
Я підняв 6 левел, можу цей меч взяти. Руни, руни. Руни. Напевно, сюди. Сюди. А ця не треба. Ладно, пішли. We going? An illusion. Опа, човник. At last. It was worth it, right? You learned something about Ciri in the end. Something important. Do you intend to venture into Crookback Bog? You must tell me about it afterwards. Don't know that I'll get the chance. Geralt, there are two types of men. Those who see opportunity and take advantage, and those who forge the opportunities themselves. I've always seen you as an example of the latter. Besides, I've a favor to ask you. So, visit me sometime? Да? Конечно. I'll stop by. You can be sure. In that case, I shall be waiting. See ya, Kira. Я думаю, що ми будемо там з нею робити щось цікаве. Так, відшукайте хату ворожбита. Це по квесту з дружиною барона. Що у нас взагалі по квестам? Володарки лісу. Ну, я спочатку зроблю для барона квест. Так, що по бічки? Побалакати з Кайрою. Так, а ну. Це у іншій локації. Далеко. Ну, можна ще це подивитись. А, Каїр Морхен. Це теж далеко. Ні, 180. Що, ми ще біля Каїр Морхену? А, ні, то воно мені до цього показує. Це на 17-й аж. Ну, до речі, спорядження школи Грифону тут. Можна, типу, переплисти і спробувати його знайти. Давайте спробуємо. Чи правильно розумієш, що я на цьому човні плити можу? Так, як нам плити? Тупо прямо і острів оминути потім.
Правильно, теж тупо по прямій. Ні, не тупо. Тут між ними проплисти. І ось тут треба вийти. Що там? А що, це утопець може бути під водою, чи є якісь підводні почвари? До речі, а тут з такого не можна. Так, тут ми приплили. Чи ні? Ну так, приплили. Що ти таке? Time to end this. Напевно, Ірден треба так-то. Їх тут ще й двоє. Цікаві, ребята. Цікаві дуже. Такі цікаві парубки. Невідомо, що з ними, блять, робити. Блять, і плисти все заново. Бо я забув засейвитись. Ні, ну, гені куля. Поплили, що робить.
Собаку вигуляв, можна спокійно дивитися. Гарного перегляду, бото. Тут зараз ще подивимось. Зараз 20-та ще пограємо. І там десь, якщо збереться, має бути Амонг. І я думаю, що завтра теж сядемо, пограємо. Подовше. Тут підсейвимось. А зараз їх тут нема, він десь там бігає, хай бігає. Мені ж краще. Вони ж не за мною йдуть. А це що таке, блядь? До нього я теж не хочу лізти. Де взагалі мій кінь? Дивна коняка. Хто за ким бігати має? Giving me no choice. Come on now. Ми на місці. Так, що у нас по мастилам? Давайте відразу подивимось. А, нічого. Пойняв. А, ти не помогла?
Місячний пил, що воно таке, треба глянути. Покращене мастило. Я хоч вчора зам'ютився, відробився, не помітив як. Так, зам'ютився. Слабка, звичайні. Приріст на імовірність підпалити ворога. І буде. Так, ще тут усе. Так, алхімія. Покращене мастило проти звірів. Зубрівку треба знайти. Ведмежий жир треба ведмедя буде вальнути. Окей, місячний пил, розчин ртуті треба. Ну, в принципі, норм. Поїхали далі. Що мені з тобою робити, мутант? Він помер краще від отрути. Мене влаштовує. Ще якась хрінь.
Так. Давайте поглянемо, що воно таке. Вампіри, які ми. Нема чого боятися, які ми, тож лише перерослий кажан. Останні слова бійця міської варти. Як інші вампіри, якими всупереч сільським байкам не є ожилі мерці. Вони посткон'юкційні монстри, яким начхати на чесник, святу воду і релігійні символи. Ці чудовиська аж ніяк не схожі на популярний образ гарного блідого аристократа з екзотичним акцентом із пісень і книжок про упирів. Натомість, як і катакани або носферату, вони дуже схожі на величезних кажанів. Не відповідає дійсності й думка щодо того, ніби кров вони п'ють із дівчачих ший, ніжно чи то кусаючи, чи то цілуючи їх. Насправді вони шматують жертву гострими довгими пазурами, а кров сьорбають просто із землі. Так, проти нього ігні треба. Ступо один в один, а той моб, це як його? О, сквернотопир. Носферату їбаний, блять. Мастило проти вампірів, ну у нас такого нема. Так, ладненько. Можна підсейвитись. Синтрійська різанина. Це не читабельно. Так. Полмісяця це must-have бімба. Побачимо. Побачимо. Ну, рецепт я вже знайшов, а там видно буде. Щоденник Відьмака Георгія. Знову англійською. Так, але ми знайшли 2 з 4 для набору грифонів. Балади та гімни. Ні, ну це я точно співати не буду, це вже перебор. Так, а куди мені далі? Це ж ще Велен, да? Ну, далекувато, ну будемо десь поруч зробимо. Так, добре. Тут якийсь знак питання, там місце сили. Magic. A place of power. Так, очко розвитку. Очко розвитку це добре. 12 мутагенів з привидів. Куди мені їх треба дівати? Так, добре, тоді цей квест ми доробимо пізніше. І треба ще ці буде поробити. А що воно таке?
Ну, не хочеш, як хочеш. Моя справа запропонувати. Поїхали. Так, зараз зробимо там те, що Кайрамець просить, потім поїдемо до ворожки допомагати жінці цього Кривавого Барона. Так, а давайте ми помедитуємо до ранку. Я хочу з Ковалем побалакати. Trusty arms for all... Show me your wares. Так, стоп, крамниця, що у тебе тут? Ладно. Ну, типу, крафтова зброя якась слабка. So long. А подивитися, як виглядає комплект зі школи, то треба... Run, Roach. You, Латника white знайти. one. What's your business? Що мене кінь втомився.
Dragons showed on market days. Gonna kill you! Don't let him catch his breath! Так, алхімія. Проти примар давайте зробимо. Проти комахоподібних. Тепер у нас набір мастил побільше. The rats, why did he need them? Bloody rodents. Better to have stuffed them with a poison. Kira, what are you doing? Geralt. You gave me quite a start. But now the mage says bring me rats and healthy ones. Not something the cat dragged in. This the lamp from the elf's hideout? And what's this about rats? Nothing important. I'll explain later. Now tell me, to what do I owe the pleasure? Ну ти ж сама сказала прийти до тебе. Why do you want the lamp? You just witnessed why. To communicate with lost souls. Didn't know you were interested in that kind of magic. There's nothing wrong with it. Why'd the elf promise you the lamp? We traded for it. He needed powerful magic and sensed I was no common wart charmer. Так, зараз ми з нею побалакаємо. Я ще пам'ятаю, що мені треба для мастил, які залишились незробленими. He didn't say. Може купимо. So, bet you saw this question coming. What are you doing here? Let me think. Enjoying the country air, admiring the unspoiled sea. I'm in Так, ладно. hiding. Це ми вже все чули. So how's Це ми вже все чули. Changing the subject. Так, подивимось, що вона продає. Left you a bunch of interesting sundries. She did indeed. I gather you'd like a look. Very much so. Ого. Слабка руна, слабка руна. Сильна руна. Сильний гліф. Мастила проти проклят. Ну, оце я точно куплю все. Так, далі. Мені треба було 4 піщанки. А далі подивимось. Зубрівки тут немає у неї. Ну ладно. Чорна кров. Ну, мені треба.
Так, що мені не вистачає на бомби? Так, що я можу сказати, що я точно буду до неї частенько заходити, бо прямо вона корисна. Так, а що по рунам? Сильна руна Чорнобога. Так. Ймовірність приголомшити ворога. Блядь, ну це дуже дорого, ладно. Поки що тільки на атаку вистачить. Так, зараз. That the old witch who lived here? She did indeed. I gather you... Very much so. Алхімія. А руни як робити? Я ж купив рецепт. Ладно. Так, що ти хотіла? Mentioned you wanted something from me. I did, and still do. The cursed isle on Lake Windammer. You've heard of it, I'm sure. The local peasants mumble incessantly about it, about the wraiths that haunt it. They claim none who go there return. How'd it come to be cursed? That's what I don't know. I must break this spell, yet I've been unable to identify its source. Gotta know something. Scraps. The curse is somehow linked to the tower where Serad, the lord of these lands, took refuge when Nilfgaard invaded. Claims in the village are that peasants, desperate of hunger, sailed to Fyke Isle to beg for food. Met their end there. It was a massacre. So, will you please help me lift this curse? You're so good at these things. Why are you so intent on this? I'm not. The local peasantry is. The Isle, miss. You've got to lift the charm. You're a good witch, a great witch. There's no end to it. Uh-huh. See, I thought you didn't care for the locals. The great witch you are. I failed to lift the curse, and they could conclude I'm not so great. Not enough to conceal me from the witch hunters and risk getting sent to the gallows themselves. What others think. Your image. That's all you care about. The point is, listen. I didn't flee to these wilds just to stupidly get caught because some boar with grit under his fingernails grows annoyed with me. Логично. So the peasants who went to the island for food, this lord had them murdered? The villagers say he had them poisoned. A real gentleman. Well, I never met him. But he certainly didn't seem such a cruel man, judging by what a mage from the Isle told me. A mage lived on the island? Did you know him? Where is he now? We were friends. Sadly, he died that day as well. Very few survived. Yet even those who escaped the Isle soon suffered agonizing deaths. Strangely, they did not seem to have been poisoned. Так, ну давайте допоможемо. All right, I'll help. I knew you'd find it irresistible. Naturally, you'll need to sail to Fyke Isle. Fine. What then? Well, the spirits who wander the Isle, you must establish a rapport with them. Don't know how, but they could point us in the direction of the curse's source. Think they'll be willing to chat? Of course, provided you take my magic lamp with you. I shall let you keep it afterwards in appreciation. You'll find it quite useful, I'm sure. Can't you just come with me? I tried to go to Fyke Isle once. Thought my head would burst, the curse's magic was so strong. Nice of you to send me there. I experienced an acute nasal hemorrhage. Я You здогадався. stand to endure a wobble of your medallion at Я most. думаю, що можливість поговорити з мертвими буде часто допомагати. subtlest magic pulses. Вони якісь квести можуть This was давати like чи getting ще щось smacked таке. across my haunches with a grain flail. Funny. Thought you'd go in for that sort of thing. Take my boat. I left it on the lake shore near the village. Should be fit to use, provided rot hasn't eaten it, as it seems to eat everything here.
How's the lamp actually work? I mean, do I just rub it, or do I have to do something, magical? You needn't even rub. Just place it where you find bones and hear whispers. I suppose I should warn you. It might not be the most pleasant experience. Figured as much. Tell you all about it later. Maybe skip the drastic bits. You'll need to do neither. I'll give you a Xenovox. It's a bauble that will let us speak over some distance. You will tell me what you see, and I shall tell you what to do and look for. Never heard of a Xenovox. It works just like a megascope, but is far more portable. Think of it as a magic box that talks. They hard to build? Extremely. That's why they're so rare. I certainly couldn't build anything like it. So no chance these Xenovoxes will catch on with every mage using one? Not the slightest. So where'd you get the Xenovox? Found it in the mine along with the lamp. Thought it was part of the lamp at first. Didn't realize what I'd actually found until later. Think it belonged to the elven mage? Clearly. And I didn't even know the elves used them. Так вона ж вже сама написала мені свій номер. I need to know anything else before I go? No, that is all. Oh, go already. I can't wait to see what you discover on Phi Kyle. Just be sure to come and see me afterwards. And Geralt. Thank you. Тенкі, ну я сподіваюсь, що коли я повернусь, ти мене краще віддячиш. Так, мастил, бомб, усього я наробив. Да, світиться. Так. Так, ну з приємного ми в неї нормально затарилися на алхімію, правда майже всі гроші витратили. $47 з 90. Come on. Що поплили? Треба повернути. Є, до речі, відвар прикольний, він робить так, що чим легше в тебе шмот, тим більше він дефає. Ну подивимось, якщо знайду, то може буду юзати. Wait, this Xenovox. Can I contact you with it, or is it one way? One way only, I'm afraid.
Когда тебе уделяют много внимания, значит хотят тебя либо наебать, либо выебать. И с чародейками всегда чуть по-другому. Щось тут забагато, краще я вас обпливу. А все одно. Да? Ну ладно. Так, це мають бути трупоїди. Geralt? Are you on the Isle yet? Does the Xenovox work? Can you hear me? What? I can't hear. Broke already. Sheesh. Rip this magic. А, блядь. Я згадав, що це за хуйня. You must be very careful. А ти тут звідти. Так, потрапте, використати чарівну лампу, щоб здипати духів. Це трошки не те. Так, ви хто? Ви гулі, да? Так. Тихенько.
Мертві бджоли не гудуть. Ще трупоїдка. Peasants didn't come here to ask nicely. Place is full of rats. As many dead as alive. I think they're feeding on... Look, Geralt, stop. You needn't be so detailed. Let's try Kira's lamp. Where's that noble? Lying here, quiet as a mouse, head split open like a rotted pumpkin. Blood. Many must have died here. Where's that noble? Where's that noble? Чи куди вниз, чи до гори? Lying here, quiet. Пішли до гори. Don't start, Annabelle. Back to your craft. Always bending my ear about fool peasants. I'll not hear of them again. That simpleton turned your head, but one Graham hardly makes the rest courtly, one and all. My lord, peasants. They're through the door in the tower. Gold! Piles of it! Oh, won't do the dead any good now, will it? Strange it's still here. The noble died a time ago. Who's that? Show yourself. Anyone there? Who are you? Бля, досвід за це дають, норм. Що з ними не так?
you? Have you got to the laboratory at the top of the tower yet? I'm at the top. Nothing here that looks like a laboratory. Then you've not reached the highest level. Look for a passage. Так, дослідити. Someone dragged something across the floor, or dragged it from one wall to the other, repeatedly. Someone dragged something across the floor, or dragged it from one wall to the other, repeatedly. Так, ну ми цим рычагом щось відкрили. Looks like a laboratory. Pretty well equipped, too. Щоденник мага Олександра. День 346. Ніколи не любив щурів, не через їхні непристойні хвости, а скоріше через їхній жвавий, неспокійний інтелект. Вони завжди слухають, коли людина розмовляє сама з собою, і навіть розуміють. Кілька днів тому я зловив себе на тому, що розмовляю одним з них. Надзвичайно великим чорним щуром з відірваним вухом. Спочатку я боявся, що така моя поведінка була обумовлена початком хвороби, але це, вочевидь, неможливо, бо мене захищає двічі зміцнений імунітет. Пізніше я прийшов до висновку, що це цілком природний рефлекс, радше незручність, яку навіть найрозумнішим з нас буває важко стримати. Нам подобається, коли нас слухають. Я помістив чорного щура до окремої клітки, свого часу він зіграє свою роль у дослідженнях. Тим часом він може скласти мені товариство та спостерігати. Я помітив, що він з великою зацікавленістю спостерігав за клітками з зараженими гризунами, особливо на останніх стадіях хвороби. Це вельми цікаво. Щодо товариства, то на краще мені годі розраховувати. Сират уникає лабораторії та висловив бажання, щоб його донька також не залишалася в мене. Спершу я гадав, що він боїться морального скандалу. Це було би справді смішно, але він пояснив мені, що Анабель завжди була психічно крихкою, та споглядання хвороби пригнічувало би її. Селяни, які беруть участь в дослідженні, припинили зі мною розмовляти. Не знаю, яка мета цієї демонстрації, але вони усе одно були поганими співрозмовниками. А вже ж залишається ще та жінка, але щодо неї я намагаюся обмежити свої контакти. День 362. Мій чорний щур сконав. Сьогодні вранці я знайшов його згорнувшимся у клітці. Я підозрював, що він міг випадково заразитися, але Ростин не виявив у нього жодних ушкоджень. Він також був ситий. Дивно. З медичної точки зору, його смерть є незрозумілою, що, зізнаюся, трохи дратує мене як науковця. Але, як я вже згадував, не дуже люблю щурів. Why did you leave? You claimed to love me. I'm cold. Why has no one come for me? I cannot leave this place. I see no way out. Who are you? Do you seek to hurt me as well? I'm a witcher. I want to lift the curse that grips this island. Your turn to tell me who you are. The other ghosts, they couldn't see me. I'm special. Always was. The rare beauty. The Lord's daughter. These lands, as far as the eye can see, were ours. My family and I, we hid in the Major's Tower to await the war's end, the end of hard times. It was not to be forever. Mage who lived here.
Who was he? Alexander? I hardly knew him. He spent most of his time locked away in this tower. He's dead too, you know. They're all dead. Mountains of corpses, yet I stand here alone, all alone. They've all abandoned me. Even he who promised me everlasting love. You will abandon me as well. If I can lift the curse, you yourself will be free to leave. Tell me what happened here. Peasants sailed to the island to ask for food. Is that true? No. They came to rob and kill. They thought us rich, believed we'd stowed ourselves away here to laugh at their misery. Yet we had little food as well. Too little to share with those who came. They slaughtered everyone. I heard my father cry out, but the mage told me not to reveal myself or let anyone in. He gave me a potion. If I was discovered, I was to drink it. He said everything would be all right. What kind of potion was it? Remember its smell? What it looked like? I remember only that I feared to drink it. Didn't trust the mage? In the village, they claimed he meddled in disease. Not curing it, but causing it. They said he lured rats into the tower, infected them with the Catriona. Only rumors, surely, but I was afraid. So horribly afraid. And then I heard him. My beloved Graham. He called to me. I opened the door for him, but others rushed in. They lunged at me and... Your beloved failed to save you. Why? There were too many. Leave her be, he shouted. He grabbed at them, tried to stop them. They just laughed. Did they hurt you? They gripped my arms, tore at my dress. I managed to free myself and drink the potion, and then... nothing. Poisoned? That how you died? No, for I later awoke. I was alone, it was dark. Only there were rats everywhere. Dozens. Hundreds. And I couldn't move. Sleeping potion. Effects hadn't worn off yet. You were paralyzed. They were everywhere. All over me like insects. My face, my hands. I felt them rip open my skin, then crawl into my stomach. They tore me apart, and I could not even scream. Have I not suffered enough? Why can't I leave this place? You weren't the last to die on this island. Found a fresh corpse in the tower. The island's a dangerous place. Folks should not venture here. I too wish to leave. The dead man. Looked like a monster had attacked him, recently. The tower home to anything else? How am I to know? There's lots of wraiths here. I hear them whispering every night. Not talking about ghosts. A monster who hunts here. You must have noticed something. I don't know. I've noticed naught. Why do you ask? Why must you press me so? You're to be my savior, not my tormentor. Can you talk to the island's other specters? No, I'm alone here. The others, they flee when they see me. I know not why. You do not fear me, do you? No. Used to dealing with ghosts. Though, gotta admit, there's something about you. You're different. How can I help you? A curse born of hatred binds me to this place. Only love's power can hope to lift it. But who could love a wraith? And your beloved, he dead too? Graham? No, he lives. I would know if he died. But he fled and abandoned me. Left me here all alone. Maybe you could strip the curse of its power by forgiving him. You might cleanse the Isle. Your beloved, who is he? A noble son? No, a poor fisherman. My father objected.
strongly. He did not see us together. I miss him so. Each night I walk to the island shore to gaze upon the village. Does he remember me still? Said before you can't leave the tower. Did I? You must have misheard. I don't think so. I don't know anymore. It's all a nightmare to me. As I see it, you're the curse's focus. The other ghosts on the island, their auras aren't nearly as strong as yours. My medallion started pulsating as soon as we started talking. I don't know what you mean, but you do seem to know some things. You could be right. My fate is tied to the Isle, I feel that. Perhaps because I am heiress of these lands. It could be your blood ties to the land, the base of the curse, that is. If so, forgiving Graham, laying your resentment to rest should lift it. I loved him. I'm prepared to forgive him. But I must know that he regrets what he did. Take my bones to him. He must bury them. This will be our farewell. Will you speak to him? Will you do this for me? Really sad story, but something's not right. Got a feeling. What is it? You're not telling me everything. You know the island's dangerous, but refuse to tell me about the monster that lives here. There is no monster. I think you're lying. Question is, why? To protect the beast? Or is it that... Stop! I will not hear this! I can't help you. Taking anything off this cursed island, from any cursed place, just too dangerous. And a dead woman's bones, that's asking for trouble. They said witches are heartless beasts. Will you bring Graham here then? I so long to say goodbye. Помститися хоче, мені здається. I wish to help me, and here I had someone would finally take pity on me. Stupid woman. Полудениця. Знову. Так, а ну-ка дай мені масло проти привидів. Experimenting on humans. Never would have gotten away with it if the Conclave were still in charge. Так, щоденник. Результати досліджень усе ще не можна вважати статистично достовірними. Звісно, це відбувається не через методичні помилки, а через неякісний та ненадійний дослідницький матеріал. Незважаючи на попередні гарантії, Сарат не може забезпечити мені достатню кількість помірно здорових зразків для моїх випробувань. Більшість доставляється прямісінько з підземель, голодні та залякані. Щоденно я витрачаю прірву часу на те, щоб відмити їх та вивести вошей, перш ніж їхня нога ступить до моєї лабораторії. Стерильність понад усе. Як Мартіс Содергрен вдалося показати у своїй маловідомій роботі, психологічне ставлення пацієнта до лікування може значний вплив на боротьбу з хворобою. Має значний вплив. На жаль, добровольці, якими я забезпечений, не демонструють достатнього розуміння, не кажучи вже про ентузіазм до шляхетної справи, у якій вони мають можливість брати участь. Здається, що піддослідний навіть вважається частиною покарання. Кілька разів я намагав дати їм зрозуміти, хоча я і не є оратором, дати їм зрозуміти, що вони допомагають мені викорінити одну з найбільших пошестей, яка терзає людство. У мене склалося враження, що вони мало що розуміють, але можливо їхнє загальмоване сприйняття було обумовлено початковою стадією хвороби. Безперечно, досягнення успіху є неможливим без значних жертв. Переважній більшості з них доведеться покласти їхні дріб'язкові життя на вівтар пізнання, але я готовий принести цю жертву.
Так, що, ми тут все знайшли? Ну, пішли тоді привида шукати. Where's that noble? Так, це ми вже бачили. Так, тут десь ще була кімната, в яку я не ходив, ось в цю. Rich folk. Doubt I'll ever understand them. Keeping rats in cages like rabbits. Let him out, maybe? Like to die of hunger if we leave him there. I'd sooner burn the vermin. Releasing him's not like to bring no good. Imagine the harm they'd do if they swam back to the village. Swam? Rats? How do you figure they'd do that? You needn't fret for him. Clever little bastards. Clever than you. They seem sluggish to you. Got the mange, maybe? Oh, and that stench! Усе тут зібрали, да? Добре. Тоді побігли за моровою дівою. What now, you piece of filth? Cannot kill. You know this. What was that? It sounded for a moment like you joined the raids yourself. Had to fight a pester. A pester? And did you learn how to lift the curse before you lunged at her, sword in hand? Yeah, we talked a bit. Looks like I need to get her beloved to the island. Fisherman named Graham. I know the man. He lives in Origin, village on the lakeshore. Find him immediately. We're close to unraveling this. I can feel it. Так, а що мені додавалась морова діва? Хворим примарилася покрита паршами і лишаями жінка, навколо якої бігали ошалілі щури. Заспокоїлися, випивши екстракт блекоти й маку. Записки Йоахіма фон Граца, головного лікаря шпиталю Вільмерія в Новіграді. У вогнищах епідемій часом бачать духа, що нагадує тяжко хвору жінку, тіло якої ледь тримається купи, у супроводі шурачого почту. Невідомо, чи ці істоти самі є джерелом зарази, чи вони просто їх приваблюють, наче вогонь метеликів, але достеменно відомо, що їм подобаються білі страждання, людські зойки та крики. Існування морової діви багато хто піддає сумніву, бо ж за всю історію цієї частини континенту документально зафіксовано лише 2 випадки появи цих істот. Як підказує вже сама назва морова діва, ці привиди мають жіночу подобу, але чому саме загадка? Дехто припускає, що вони, як і інші примари, виникають унаслідок сильних емоцій, пов'язаних із певними обставинами смерті, наприклад, після тривалої і болісної хвороби. Як битися з моровими дівами, точно невідомо. Можна виходити з того, що вони мають багато спільного з привидами. Безперечно, вони дуже небезпечні, хоча відьмацького імунітету має вистачити для захисту від зарази, що її вони переносять. Пойняв. Так, а де я човен залишив? Десь тут.
геть від мого човна. I don't want to see no one. You've got to. Just leave me be. I want to talk. You deaf, damn it! I told you. Who are you? I'm a witcher. What of it? Why should I care? I've been to the island. I know what happened there. What do you want of me? Want to talk to you about Annabelle. Annabelle? What can you know about her? I met her. Talked to her. Annabelle's dead. Drank poison. And I couldn't save her. Did you love her? Something mad. Loved her so deep I believed we'd come through, believed we'd be together. Of course, it was not to her father's liking. His daughter and a plain lout. What happened on Fyke Isle? You gotta tell me. 'Twere Millie, Finch and Faulkner. They rallied the men, all roughs, to go to the Isle, take back what was ours from the noble. They knew I was known at the tower, that the Lord's servants would open the gate for me as soon as I sold them fish. They forced you to go with them? No, I saw my chance in it. For Annabelle and me to flee. But it all spun in a chaos. Our boys from the village, they started killing everyone. Annabelle, they wanted to rape. First, then she drank the poison. Mage must have gave it her. I ran out the tower hollering that I wanted to die, cursing them all to hell. Don't force me to speak of it. No more, please. Said you were hollering as you fled the tower, the island. What exactly did you say? I don't remember. I wanted them to pay for what they'd done to her. Might have cursed them. There's a powerful magic aura on Fyke Isle. Passions, evil intent, strong emotions of any kind can activate it. Your words could be the curse's source. She took the poison because of them. It wasn't poison. Annabelle drank a strong sleeping potion. Mage wanted to protect her, make it look like she was dead. Convinced everyone. That means... is she... You said you spoke to her? Spoke to her ghost. By the time she awoke, tower was full of cold corpses. And rats. She was warm meat. Rats ate her alive. You mean... she was alive the whole time? But... can't be. She was cold all through like a corpse. I shook her, begged her, open your eyes. I never thought... It's not your fault. No guilt in not knowing, and you couldn't know it wasn't poison she drank. Gods, what have I done? If I had stayed behind to bury her, I'd have noticed she was alive. It might have ended different, ended well. If you'd stayed on the island, I doubt you'd have survived. I'd take death over leaving her to the rats like that.
But there's naught I can do about it now. Wrong on that count. Annabelle needs you. You can help her. She's still there? In the tower? Can I see her? Yeah. One thing you should know, though. In death, Annabelle turned into a pesta. Pester? What's that? More than a restless ghost. A plague maiden. A powerful wraith filled with grief and hatred that drive her. Give her the power to sow disease and death. She suffers. How am I to help her? Gods know I'm willing. Annabelle thinks you abandoned her. Gods! She hates me. And all this time she's thought I abandoned her. Yes, go to the tower, talk to her. Maybe you can convince her that's not how it was. I thought she died. I'd never left her there otherwise. A curse has imprisoned Annabelle and the other spirits on the island. Love can shatter its power, free her and them. Just as in the legends. If you know the legends, you know one kiss is enough to break an evil spell. On one condition. That it's a kiss from someone whose love is true. I told you. I said I love her with all my heart. Take me to her, please. It's dangerous. There are risks involved. Understand that, don't you? Of course. I'm no coward. I'll not run this time. Nothing. Meet you by the tower on Fyke Isle. Good. I'll await you there. Да, ну так проще, легше, ніж іти поруч з ним постійно. Так, а ну чат. Давайте невеличка перерва. Я вимкну світло, відійду на хвилинку. Так, чат, я повернувся. Зараз я трошки вебку вимкну, вечеряю.
Так, давайте чат потрошечку попливемо. А щось я трошки з курсу збився. А я просто його обпливаю. Ну ладно. Тоді поближче до вежі висадимось. Та курва, не та. They're onto us. They're not letting Graham in. Quiet, fool. Babylon and the noble himself will hear you. Nah, he sat his arse on silk pillows, likely be gobbling meat. We've no notion he's coming to tear him to shreds. Way's clear, lads. Adam! А, просто найлегший спосіб здобувати досвід. Let's go to the tower. Пішли. Weren't impossible. We could have been together, and now she's dead. Where's that noble? It's my fault. If only I'd Lying been here, able to quiet as protect a her. mouse, head Change split the open like past, a rotted but he pumpkin. can still help Annabelle to move More on, like a to peasant rest now, in peace. sloshing around in his own blood and shite. Nothing terrifying over here. about him. It's too quiet. Too quick a Chop, death chop. they gave Speed him. up. Let's Should get we this make over us with. suffer? I remember the screams. He's not the end of it. Sons can suffer for it. Now And it's the daughter. silent. To the top! They're dead. All dead. Don't think about that. Keep walking.
have not forgotten. You've returned for me. Is that? Don't you recognize me? It's me, Annabelle. The one you abandoned, remember? I was sure you was dead. If I'd known otherwise, I'd never have left you. I'd do anything for you. I would. You know that well. Believe me, I beg you. Prove it. Kiss me. Ніхуя себе. Careful. Пропозиція так пропозиція. Фу, блядь, приятного мне аппетита, нахуй. At last. Нормально, забила його і забрала з собою. And Graham and Annabelle are reunited. Так, що ще взяти? Це треба сейвити і перезавантажувати, бо прям дуже-дуже погано. Ну да, блядь, воно коли оце залагує, воно викидає. Searching for the witch Ciri had quarreled with, Geralt ran into an old friend, Kira Metz. Sorceress told the Witcher about a masked mage. Ciri had seemed to taken shelter in his hideout. The Witcher set off to find it, with Kira in tow. Ciri had never reached the elven mage, yet the wild hunt had. The ghostly retinue was one step ahead of Geralt, or so it seemed. The Witcher felt that all was lost, until Kira gave him a new lead. The Crones of Crookback Bog. Пиз до вас. Так, повідомте про зняття прокляття. Мені, коротше, впадло заново пливти, тому я через швидке подорожування.
вихід. Це підвал. Чи ні? Ні. Вибачте. Так, стоп, а як тут замкнено? А як його відчинити? Я десь ключ тут не знайшов, чи що? Давайте ще раз дослідимо башню, вежу, щоб ключ знайти. По логіці він має бути десь у трупі. Нічого нема, може десь на вулиці. Ладно. Експрес-спуск не вийшов. Трава це не те, що мене цікавить. А, це просто другий вхід, зрозумів. Як швидко тут трава росте. Так.
Ти що, спиш? Не спить. Geralt, just when I was starting to miss you. Tell me more about this mage from the Isle. Were you two close? Never expected you'd take such an interest in my private life. More interested to know if you bonded as fellow magic practitioners. Well, we had little in common in that arena. Oh, Alexander was one of those anxious experimenters, forever short on sleep. The kind that thinks perfect happiness is an isolated tower and a full set of vials and alembics. Так. Fyke Isle's free of its curse. Able to persuade Graham to go to the tower with you? Did you mention there was a pester involved? He knew the risks, but he'd also heard lots of stories about true love, whose kiss can break any spell. Can't help thinking that gave him courage. And? It ended well? Depends how you look at it. Curse is lifted, Annabelle's spirit is left in peace. But Graham's dead. Oh, poor boy. Still, he's proved that true love may be more common than some suppose. The lamp. What do you want to do with it? As I said, you may keep it. I don't believe I shall need it anymore, given the Isle's been cleansed. I actually regret not going there with you. Perhaps we can make up for that lost time now. One thing's bothering me. What? Annabelle said Alexander was studying diseases. She mentioned Catriona. You knew this? All the mages knew about it. Alexander was a highly regarded epidemiologist. I would have given anything for an opportunity to study his notes, but he guarded them jealously. All right. Time I was on my way. Perhaps you'd stay just a bit longer? There's one small favor you might yet do for me. What is it? I put in an order for a few substances from Novigrad. The trader was due to be here yesterday, but has yet to arrive. Could you see what happened? The package is rather important to me. Why not? If he was coming here from Novigrad, he must have passed through Blackbow. I'll check the area. Thank you. I shall be ever so grateful. Geralt, just when I was starting to miss you. Ми тільки що, блядь, пизділиш. Що ти? Bet the old witch who lived here left you a bunch of interesting sundries. She did indeed. Very much so. Так. Що у тебе є? Кізяк біса. О, у мене є червоний мутаген. Не знаю з кого, але нарешті. See you, Kira. Треба його використати. Come on, Roach.
Так. Так, підсейвились. Про нову штуку почитаємо. Індряги-робітники. Холера, я думав, був, що робітників боятися нічого. Яне Цайх на прізвисько Кульзгавий, звіролов. Робітники найчисленніша каста, а отже і найпоширеніший різновид індряг. Їхні обов'язки в колонії – будувати гнізда і кокони, шукати їжу та дбати про яйця і личинки. На захист вони кличуть воїнів, але й самі здатні боронитися та ще й на диво добре. А, одне мастило 20 порцій, тобто воно закінчиться потім. Ну нічого. Так, що поїхали шукати. Come on now. Wide, heavy wheels. Merchant's wagon. Щось їх там забагато. Veered off the road at high speed. Doesn't bode well.
merchant traveling across Velen alone. No way that was gonna end well. Leftovers, cuts of meat, cataplepis. Wonder what spell requires that. A dry red from Zubran, southern slope. Notes of black currant and citrus. Human. Pain lottery. Can't be far. Wouldn't have made it. Hid and waited for help. It never came. That's Velen for you. Так. Лист зниклого купця. Волкере, хлопе, ми уклали угоду усього життя. Ми не лише вичистимо весь магазин, але й зробимо це за потрійною вартістю. Клієнтка хоче усе. Вина з боклеру, білі, червоні та рожеву, м'ясо кадоплепа, мариновану яловичину, перець, корицю, гвоздику, ну, усе чоловіче. Єдина халепа у тому, що товар треба поставити у Велен до села під Гайною. Знаю, це небезпечна війна та усе таке, але поміркуй про гроші. Я вже маю перепуску через Понтар, а там один ривок, то ти на місці. Ти даш раду. Клаус, поділимо 50 на 50. Не поділите. Package still intact. Don't sense anything magic, though. Wonder how Kira will explain this one. Так, що ти там спиш? Знову не спиш. Коли ж ти спиш? Geralt, just when I was starting to miss you. Got those, substances you wanted? Splendid. I can finally begin my study of double arboreal racination patterns. But first, I'll... Brew yourself a mug of mulled wine? Saw what the wagon was carrying. Exquisite meats, expensive wines, Zeracanian spices. Not a speck of magic. Care to tell me what you're up to? I would rather show you. But you must wait a bit. Color me intrigued. Fine, I'll wait. Then shoo, outside. Gonna slip into something more comfortable? Later. Let's not get ahead of ourselves. Well, go on, out. You've been patient, thank you. It's almost ready. Huh? If I wanted to see white mice, I'd just get drunk. Note that I said almost. Привіт, Артем. Now don't interrupt. Decaying Vin Cathol. Third mouse. What happened to it? The spell has a 66.67% chance of success. I always use one more than I need, just in case. So where did... Цілого, can I конечно. explain Як what's going бачиш. on here? Know the fairy tale about Cinderella? Mm-hmm. True story it's based on, too. A Zoogle cropped up in a palace pond and ate Princess Cinderella whole.
Left behind one slipper, so... I beg you, not another word about Zoogles. Now, to return to the fairy tale, I'd like to escape these ghastly swamps for one magical night. I don't need a fairy godmother, I'll cast the spells myself, but I could use a Prince Charming. It just so happens you're the only decent candidate in all Velen. So, what do you say to a moonlight ride on horseback? And dinner? Sounds tempting. So tempting, I don't think I can refuse. Before we go, there's one more thing. Gotta transform a pumpkin into a carriage? No. I shall transform our rancid rags into something more glamorous. Don't wince. It'll only be an illusion, won't hurt a bit. And at dawn, everything will return to normal. Why not? Might as well go all out. Then hold on tight. Зараз буде щось цікаве. Gavella Glan. So, what do you think? Neckline too modest? It's just right. Oh, I might also have changed your hair colour while I was at it. I've always fancied dark-haired men. Oh well, any port in a storm. Well, off we go. Dinner's waiting. Last one there does the dishes. Move it! Так, я посуд мити не люблю. Hair white as curd. Congratulations. You'd make an excellent jockey. If only I were a foot shorter and 5 stone lighter. Well, yes. But then I'd not have invited you here. Now do you see why I needed those substances? Beef and cinnamon and cloves, roasted capon with shallots. It was worth the trouble. Shall I pour the white or the... Dry red, but let it breathe a little first. Well, well, never took you for a wine connoisseur. Think witchers suck the marrow out of drowner bones and wash it down with puddle water? More or less. Well, we've chatted long enough on empty stomachs. Let's dig in. Must have cost you a small fortune. Sure you don't need me to pitch in? Please, I manage. You know, a dozen eggs here, a cock or gander there. Besides, my finances are about to improve. All right, I'm curious. We celebrating something? Yes, a return to the living. But that's not what I wish to discuss. Thank you once again, Geralt, for your help with the tower. You were fabulous. Not the first curse I've lifted. But among the most difficult, correct? What happened on that island? Why, I shiver at the thought. And the laboratory. I sincerely hope you burnt everything. The cages, the corpses, the papers. Третій варіант топовий. Didn't see any reason to. If Alexander's findings were to fall into the wrong hands. Although, Fyke Isle has a terrible reputation. None even dare go there. Perhaps there's nothing to worry about. I'm sorry. Such a gloomy subject to broach. I simply shouldn't have, not during our romantic dinner. Romantic? Thought we came here as friends. Friends. With benefits. So?
Your fairy tale, your rules. Really? Then close your eyes and count to 10. 1, 2, 3, 4. All right, that's enough. Kira, wanna play hide and seek? Why not? Oh. Shame. Could have kept her shoes on. Now, where's that Cinderella gone to? Found me. Congratulations. Do I get a prize? I've nothing on me, but I'll think of something. Перша у скарбничку є. Скільки там Віталя казав? Їх 9? Know what they call that constellation in Zerrikania? Dragon something, I bet. No, it has a different name. But indecent, actually. Lean closer and I'll whisper it in your ear. Egfain Navir. Kira? Where? Put me to sleep with a spell. Means she's up to something. Fyke Isle. The tower. Так. Оновлено запис про персонажа Кейра Мес. Давайте подивимось. Це не цікаво, ладно, мені впадло це читати. А що, далеко плисти? Насправді не дуже. Шкода, що тут не дають цих карток, як у попередніх частинах.
light. Top floor of the tower. So, found what you were looking for? Yes, thanks for asking. How are you feeling? Sleep well? What do you want with those papers? Why, I aim to use them to continue important work that a man's tragic death put on hold. Alexander was studying the Catriona plague. I'll use his notes to produce medication, perhaps a cure, or at least a vaccine. Strictly humanitarian motivations, is that it? No, strictly selfish ones. The mighty would pay willingly for such a remedy. Can you imagine how much? Take Radovid, for instance. Why, he might even consider forgetting my past associations with the Lodge. Radovid doesn't forget, and Radovid doesn't forgive, especially when it comes to sorceresses. He'll make an exception for me. He'll have to. I have something he wants. Please, you don't believe that. Well, you believe Yennefer will stop treating you like a dog someday. Don't see me laughing. I'm going to see Radovid, tell him of this research, whether you like it or not. This is suicide, Kira. You'll wind up tied to a stake, burned to bolster the morals of the masses while entertaining them. Shut up for a moment and look at me. See this? Bedbugs, Geralt. Bloody bedbugs. I, Kira Metz, advisor to Foltest, a member of the Lodge of Sorceresses, have bedbugs. Think what you will, but I'll not stay in this bloody swamp one day more. Not one day. I shall cross the Pontar, and that means Radovid's men will find me sooner or later. Don't you understand? I don't have a choice. I will have to parley. Got another option. Go to Kaer Morhen. You believe I'd be safe there? Long as you don't piss Lambert off, yes. Emir, Radovid, neither will be able to reach you. Find little in the way of luxury there, but we do have clean sheets. It's a long way, well beyond the dividing line. But if I keep to the woods until I reach the Kestrel Mountains, I should pass through unnoticed. So be it. Seems I find it hard to refuse you, handsome. You've clearly a notion of what women want, how they think. So, see you at Kaer Morhen? Beds free of bedbugs, mostly. I long to be there already. See you, Geralt. Я сподіваюся, що вона дійсно туди поїде. Бо буде неприємно, якщо вона загине. Так, що далі? Ще не забрав запись, а на що вони мені? На що вони? Та хай досліджує, яка мені хуй різниця.
Бля, стільки хуєти понаписували у тій групі, заїбали. Це читати, блядь. Шо погнали? Та, блядь, грайте нахуя мені розміночна, я і так вмію грати. Мені воно не треба. Ти да, ну так мені і не треба розминатись. Я вон за цей час, може, ще встигну один шматок обладунків Грифона знайти. Тваринна фіналка. Я знаю, що тваринна фіналка. Саня. Faster. Так. Масло проти комах. О, ще один. Так-то Квен треба візьмути. Я не розумію, з кого я намотив червоний мутаген, він мені ще не завадив. Не знаю, що це таке, ще якийсь квест. Що це за павутиння таке, що не горить? А, це його чудовисько. Насправді, гарпії гібриди, да? Де масло. Та курва.
Так, гарпії готові. А, ще одна десь. Ліго треба знищити. Harpies got their nest here. Так, добре, Ліго я мінусанув. Так, школа Грифона. Ще одна залишилась. Через швидку подорож зробимо. Так, питання, що робити з наступними частинами? Next time, напевно. Чи не з наступними частинами, а з покращеннями. В принципі, так, то я це роблю просто, щоб виконати квест. Бо по факту... Ну, я буду грати через обладунки Вовка. То логічно подумати, на що мені обладунки Грифона. Та блять, коняка з'їби. Дякую, Варлорд, блять, ну я ж це бачу. Я все знаю, що тварина дограв. Так, добре, все зробили. А далі нам треба вниз.
Так, а тут багато чого цікавого. А як туди потрапити? Йоп твою міч, що це? Your head from my saddle. Так, це драконоподібні. Як туди потрапити? Так, це швидка подорож. Що через низ, знизу місце сили. А, там не вода. Окей. Так. Ще одна спроба. Magic. Types of power. Так, тепер треба якось нагору потрапити. Може тут? Тут щось під водою плаває. Все утопить. А отут є ще під. Ну, вийде. Там гарпіє. Наверно, я... Ну ладно, виходимо тоді на берег, будемо думати згори, що як туди потрапити. Можливо, там щось з арбалета треба вибити. Теж такий варіант може бути.
Так, як туди можна потрапити? Ні? Не те. Так, ладно, будемо вже завтра це пробувати. О, щось я підвтомився трошки. Ладно, на сьогодні все. Сейв зверху ми зробили. От, тепер дякую всім, хто дивився Відьмака. Блять, нахуя він мене пінгує? От хто мені скаже? Ладно. Дякую всім, хто дивився Відьмака. Зараз змінимо назву, все інше і підемо грати в Among.